Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати обговорювати необхідність скликання Конгресу. Та я буду відповідати на запитання, в кого які з'являються. І також хочу повідомити про те, що на сторінці Конгресу опубліковано нарешті дані про те, як фінансово можна допомогти для проведення цієї події. Тому що, на жаль, в Європі безкоштовно нічого зробити неможливо. Ну, на цьому все там і тримається. Поки долучиться трошки більше людей, я хочу прочитати. Я не буду називати ім'я та прізвище людини. Один із типових листів, який до мене дуже багато їх доходять. І я хочу продемонструвати, на що йде багатьох людей енергія. Людей, яких не привчили раціоналізму. Люди, яким дали академічне знання, ця радянська система освіти. Радянська система освіти привчала людей ходити по колу. Радянська система освіти привчала людей робити, як це сказати, відомість, да? Що щось відбувається, що йде якась праця і все таке інше. Бо так задовольняло більшовиків. Більшовикам треба була ваша фізична праця, да? Наукова праця йшла, як вона йшла, що їм треба було, вони крали просто у західних інженерів, які в умовах вільного ринку, зрозуміло, там, чим більш ти талановитий, тим більш в тебе за це винагородження, правильно? І людей привчили ходити по колу і робити вигляд, що вони щось роблять. І це у нас на Заході називається monkey job, тобто робота мавпочки. І от така робота мавпочки мені по сьогодні надсилають люди те, що я називаю кулібінщиною. Ви вже чули цей термін від мене, да? Коли люди починають щось придумувати, як врятувати планету, як врятувати Всесвіт і все таке інше. От. Ну, давайте зачитаємо листа, який до мене людина надіслала. Поступив. От я хочу на цьому прикладі вам показати, як не треба робити і як не можна бути таким. Ну, не хочу людину ображати, ім'я та прізвище не називаю, але так не можна робити, бо це є нечесно. Як мінімум, це є нечесно. Людина пише листа, який називає «Запит-запит», одним словом, на участь у Конгресі. Коли я відкриваю листа, я бачу, що він скопіював ту ж саму назву «Запит-запит», на участь у Конгресі, і далі йде фейсбучна сторінка. Просто посилання, жодного слова. Людина не звертається, не пише, що я хочу прийняти участь, чи щось таке, чи, може, ось його, яка моя діяльність за останні 4 роки, чи щось таке, нічого. Просто, ну добре, відкрив я сторінку, подивився, щось там про продакшн Київ.UA. Ну, думаю, не знаю, може людина щось переплутала. І відповідаю. Надішліть більше інформації про свою діяльність за останні 4 роки. Також кажіть ім'я та контакти двох поручителів. Дякуємо. Це моя відповідь. Хоча я це не повинен навіть робити. Якщо ви подаєте заявку, то у вас повинна бути, ну, етичні норми якісь. Да? Якщо ви подаєте заявку, то, будь ласка, зробіть розгорнутого листа якогось. Ну, добре. Деякі люди просто так, ну, от, пишуть одним реченням, не розуміють. На що я отримав відповідь? І давайте цю відповідь уважно вивчимо, щоб зрозуміти, що ж саме заважає цьому суспільству жити гідним життям. Тому що все має наслідки. Все. І діяльність, і бездіяльність, і monkey job теж має наслідки. Коли людина
кругле носить, а квадратне катає, це має наслідки. Давайте послухаємо цього листа. Його відповідь. Трохи пізніше надам інформації більше. Вже не зрозуміло. А чому трохи пізніше? Зараз мушу сказати про важливіше. Ну добре, якщо це дуже важливо, давайте заслухаємо людину. І ось що він пише. Лідери слова мають терміново заговорити про альтернативний соціальний проєкт, що збереже Україну. Це має бути альтернативна особа, не політик, діяч від громадських організацій, усієї громадської спільноти, захисник активістів та журналістів, гарант їх недоторканності, поліцію та їх лідер. Яким чином сьогодні хтось може гарантувати недоторканність поліцією, якщо твоє прізвище не Аваков? Я цього зрозуміти не можу. Ну, або хоча б Порошенко. Розумієте? Альтернативна особа, не політик, а діяч від громадських організацій усієї громадської спільноти. Я хочу людині цій теж зауважити, що такого явища, як громадська спільнота, в Україні просто немає. Бо безліч організацій, а єдності, да, єдиної якоїсь там громадської спільноти, цього просто немає. Ну, добре. Далі він пише. Заяву потрібно говорити вже і терміново, наголошую. Угу. Тобто нам терміново треба зробити заяву. Добре. Заява направлена не на український народ. Ну, цікаво. Заява має бути сказана одним, а направлена іншим. Ну, це вже якісь тут маневри починаються. Іншим. Порошенку та сусідам у лапках. Поки в них не затверділи думки про їх результати виборів. Я вибачаюся, але вибори були 4 роки назад. Я думаю, що в них вже затверділи результати виборів. Заява має продемонструвати у міжнародному полі, що незалежність досяжна. Заява в міжнародному полі про те, що незалежність досяжна, це заява, наприклад, про те, що всесвіт не обсяжний. Це, ну, просто заява ні про що, я так вважаю. Ніби ми знайшли рішення і справа лише за часом його реалізації. Якщо ви заявляєте, що ви ніби, за вашими словами, знайшли рішення, а насправді його не знайшли, то це називається простим словом – брехня. Не треба брехати, треба навчитися казати правду. З цього, коли людина каже правду, починається якийсь конструктивний процес. Коли ви брешете, ви заважаєте конструктивному процесу. І чомусь ця людина вважає це за нормальне. Повторюю, ніби ми знайшли рішення, і справа лише за часом його реалізації. Тобто ми повинні обманути міжнародне поле. Добре. Заява має красномовно на міжнародному рівні донести, що незалежність здобувається усього за 4 роки. Не розумію, що це означає, ну добре. А в сучасних умовах та сучасним досвідом за ще коротший час. Окей. Заява має донести, що у вас теж вийде, да ми з нагоди допоможемо. Тобто, ага, тобто цю заяву, як я розумію, повинен зробити я. Шановний автор цього листа, я не можу робити заяви, де я кажу, що нібито ми знайшли вихід і все таке інше, а насправді ми його не знайшли. Я просто не можу робити заяви, які є неправдою або брехнею. Без прізвищ, без натяків. Чітко треба сказати, що це буде людина, яка влаштовує всіх. Така людина є, саме така людина є громадським соціальним проєктом. Від цієї весни війна почне вчухати в Україні. Ну, я не зрозумів, я розумію так, що з цієї весни війна якби набере обертів чи щось таке. Заява має бути сказана впевнено та безапеляційно. Чим швидше це зроблять лідери, тим більше вірогідність повернути хід історії та почати лікувати Україну. Тобто, я так розумію, що лікування України залежить саме від того, чим швидше і більш безапеляційно ми зробимо цю заяву. Окей. Я не дуже слідкую за відео та зараз надсилаю це повідомлення усім, кому можу. Робіть це, якщо дійсно бажаєте врятувати Україну. Ну, тут, шановний
пан маніпулює. Тобто, якщо я цього робити не захочу, то це, за його псевдологікою, означає, що я не бажаю дійсно врятувати Україну. Зійде сніг і потечуть сльози. Ну, тут красива лірика. І знову він пише, інші відомості дам пізніше. Ну, шановний, перше, що я хочу сказати, що, мабуть, інших відомостей вже і не треба давати, бо ви продемонстрували свої, ну, ділові якості. Таких, як ви, в Сполучених Штатах уважно і ввічливо вислуховують і кажуть, ми вам надішлемо імейл. І ніколи його не надсилають. Зрозуміло, да? От. Такі от справи. І такого дуже багато. Такого дуже багато. І, ну, що з цим робити, я, чесно кажучи, не знаю. Багато людей вважає, що от є якийсь рецепт, і достатньо, наприклад, зробити якусь заяву, і від цього все поремонтується, чи щось, ще таке на кшталт, і стане все нормально. На жаль, дуже багато людей не можуть сфокусуватися на головному. Головне – це зрозуміти, чи є якийсь вихід з цієї ситуації, та прийняти рішення, і якщо ви його прийняли, працювати в цьому напрямку. От. Хто він такий, я, ну, казати не буду. Людина, може, її навіть не справжнє ім'я. Просто такого листа я отримав на адресу Конгресу. Тобто, замість того, щоб подати нормальну заявку, ця людина стала пропонувати якісь методи, як треба зробити. Ну, що я можу сказати? Якщо ви знаєте методи, будь ласка, використовуйте їх і рятуйте Україну саме тим методом, який вам краще за інші ближче до серця. І ви вважаєте, що він буде працювати. А я ці рекомендації не можу їм слідувати, тому що, ну, вибачте, тут купа псевдологіки, тут купа чогось надуманого, спираючогося на щось, що не існує, і взагалі абсолютно бездієві якісь пропозиції. Ніяка заява. 4 роки останніх було декілька, я думаю, мільйонів заяв. Навіть в ультимативному, якби, тоні зроблено. І ніяк це не змінило життя українців. Так. Ну, поки що останні новини, я вам можу сказати, Сполучених Штатів Америки, що 60 російських дипломатів відправлено примусово з Сполучених Штатів як відповідь на атаку колишнього шпигуна в Британії, того, якого спробували отруїти з його дочкою. Сьогодні Сполучені Штати відправили 60 російських дипломатів додому, бо половина з них, всі прекрасно знають, працюють на розвідку. Це в них традиційно. І, будь ласка, якщо в кого є якісь запитання, я зараз готовий на них відповісти. І давайте будемо обговорювати якісь дієві пропозиції. На даний момент, повторюю, на сторінці Конгресу опублікована інформація, куди ви можете надіслати фінансову підтримку проєкту, бо нам треба, ну, саме велика проблема – це буде зняти приміщення. І цим, скажімо так, ніхто, чесно, до цього не займався ніколи, і немає в нас ніяких олігархів, які можуть це просто взяти із барського плеча, як би це придбати. Ми це повинні робити самі, тому що ми самі повинні бути зацікавлені в зміні нашого життя. Правильно? Далі памфлет, листівка, яку можна отримувати в PDF-файлі. Якщо ви надасте адресу електронної пошти, я вам можу її висилати. Ви можете її роздруковувати в будь-якому вигляді.
або наліпки, або просто паперовому простому вигляді. Я не думаю, що це дуже дорого, що це дуже складно. І ці листівки ви можете розповсюджувати. На них є дуже коротенька інформація. На них є посилання на сторінку Фейсбучну Конгресу, і для смартфонів на ній є такий квадратненький RQ-код, так званий. Тобто така, знаєте, закодована такий квадратик, який можна просто навести свій смартфон будь-кому і включити в режим камери, і навіть не треба натискати ніяких кнопочок, робити світлину, а просто навести любий сучасний смартфон, і він одразу його прочитає і відкриє інтернетну сторінку Конгресу. Дуже зручно. Будь ласка, хто хоче долучитися для розповсюдження друкованої інформації, пишіть, надсилайте адресу своєї електронної пошти, і ми будемо вам висилати файл, де повністю ця листівка готова, і залишається лише її роздрукувати, наприклад. Так, і в кого є якісь запитання, будь ласка, я готовий на них відповісти. Сьогодні Порох рішив 15 і у нас відправити. Який ціні це потрібно було чекати 4 роки, тисячі вбитими і покаліченими. Що ви на це скажете? Чому він такий крок зробив лише через 4 роки? Я не розумію, пан Олександр Нескорений, який саме крок він зробив. Сьогодні Порох рішив 15. Я не знаю, що це означає. І у нас відправити. Не розумію, що це означає. Будь ласка, напишіть, що він зробив. Я не слідкую за цими новинами. І, ну, скажіть, будь ласка, що він зробив, тоді я зможу відповісти. А чому він там цинічно якось вчинки якісь цинічно робить? Ну, це просто тому, що це є цинічна людина, нечесна, не. Його етичні якості, да, моральні якості є дуже низькими. Він є, скажімо так, з цього суспільства. Да, він же не з Марсу потрапив. Тобто це проблема всього суспільства, якості Порошенка. Вислав 15 російських дипломатів. Окей, добре, тепер я зрозумів. Ну, він вислав 15 російських дипломатів, тому що Вашингтон вислав 60 російських дипломатів. І Порошенко начебто вирішив продемонструвати, що він теж, от із-за Британії, із-за того, що там сталося, він теж, якби, він постійно повинен доказувати, що він є прозахідний. І він, йому це вдається, і він є така думка у деяких і у багатьох аналітиків на Заході, що Порошенко є хоч і корумпованим, але він є прозахідним. Вони не розуміють, що це є сама справжня радянська імітація. Ця людина не є прозахідною, тому що якби вона була прозахідною, вона б дуже багато зруйнувала би старих цих комуністичних скреп, якими тримається народ України. Він руйнувати це не збирається, він тільки робить імітацію. Конгрес хорошо, но мы понимаем, что Кремль ответит зеркально, то есть будет делать то же самое, но зеркально от нас. Какие мысли об этом? Пан Євген, я вам рекомендую не вдаватися до дуже глибокого аналізу, тому що для того, щоб робити глибокий аналіз, треба бути аналітиком з серйозним резюме, де ви можете показати, як багато ви вже нааналізували, який від цього є результат.
коли ви це робите просто ну, проміж своєю якби, справами звичайними, щоденними, то це є аматорство. Я вам рекомендую цим не займатися. Займайтеся тим, що ви вмієте, що ви знаєте, як робити. Так працює будь-яке сучасне суспільство. А коли всі сідають і починають аналізувати, то з цього аналізу нічого не виходить, і це тільки людей плутає. Давайте будемо щось робити. Коли буде реакція Кремля, тоді ми будемо аналізувати фактичну, а не гіпотетичну інформацію, робити свої висновки і змінювати свій курс або свою лінію поведінки, якщо обставини нам будуть це диктувати. Поки цього не сталося, то давайте не будемо, тому що мені багато людей запитує, а що, якщо Марс і Венера з там місяцем стануть в одну лінію, от що ми будемо робити? От, ну що я вам можу сказати? Хотілося почути вашу думку по зміні Тілерсона на Помпео і Макмастера на Болтона з точки зору інтересів України. Повторюю, інтереси України від того, що відбувається в Вашингтоні, аж ніяк не залежать. Тому що інтереси України ніхто не лобіює, цим займається лише там Коля Воробйов, народний лобіст, да, можна так сказати, аматор, якого там теж вже мало хто слухає, бо нікому Україна не цікава. Ніхто Україною зараз, за його ж словами, не займається, і це нікого не цікавить. Тому я вас дуже прошу, перестаньте звертати увагу, кого там на кого поміняли. Зрозуміло, що Помпео, колишній директор ЦРУ, це краще, ніж Тілерсон на посаді міністра іноземних справ, чим є посада госсекретаря Сполучених Штатів. Звісно, що це людина, яка об'єднує зусилля ЦРУ та Державного департаменту, їх підрозділів розвідки, і зробить їх більш ефективною. Від цього краще Сполученим Штатам Америки. Що тут краще Україні, я не бачу, і на це сподіватися або це обговорювати є ознакою патерналізму. Нам треба побудувати солидну державу, націю, паспорт котрої на будь-якому прикордонному пункті беруть з такою ж повагою, як американський паспорт, і тоді можна буде щось казати. Коли у нас буде конкретна державна політика, якої зараз немає, коли ми покажемо, що в нас є spinal cord, тобто хребет, якого зараз немає, коли ми перестанемо бути фінансовими жебраками на міжнародній арені, чого ми зараз ніяк не демонструємо, і взагалі населення навіть вважає, що їм повинен хтось давати гроші. Постійно це сприймається як щось нормальне. Ні, ми повинні комусь давати гроші. Як могутня держава, ми повинні допомагати якійсь там Білорусі, наприклад, да? Або якомусь Еквадору. Ну, поки що навпаки. Поки що нам дають гроші, і ми жебракуємо фінансово, і ми політичні жебраки завдяки цій партократичній цій номенклатурі, цим онукам цих КДБшників та секретарів райкомів партій, які продовжують керувати цією державою, начебто нічого не сталося в 1991 році. Начебто це залишився Радянський Союз. Про що казати? Я в грудні 91 року повернувся в Житомир, да, з військової служби. Повернувся з Латвії, де латвійський прапор майорів ще з літа. Літо ще було, вже майоріли в Рігі, Латвія, латишські ці прапори національні. Я повертаюсь в грудні 91-го року в Житомир, і що я бачу на шпилю облради цієї городської, цієї міської і обласної ради? Червоний прапор серпом та молотом. Вже півроку немає Радянського Союзу, а він там ще висить. То про що казати? Розумієте? Тому не звертайте уваги. Тілерсон, не Тілерсон, Волкер, не Волкер і всі інші справи. Це ніякого значення не має, поки ми на рівні племені Тумба-Юмба. Нам треба вийти з стану племені, стати державою та нацією. Тоді ми можемо обговорювати, зміна якого функціонера, наприклад, в Сполучених Штатах, як може впливати на нашу політику, наше рішення та, ну, як
результат цього на наше життя. Поки що ніякого впливу немає. Турчинов зробив заяву. Немає значення, що сказав Турчинов. Турчинов не є якимсь дипломатом або політиком з дуже великим рівнем. Турчинов є лише частиною цієї системи, де вони всі в симбіозі цьому сидять на своїх посадах і насолоджуються своїм перебуванням на Олімпії. От і все, що є Турчинов і купа людей навколо нього, і такі ж самі, як він. Рівень Порошенко – відкриття дитячого садочка в селі. Ну, так воно і є. Доходять повідомлення на пошту та месенджер? Так, мені доходять всі повідомлення. Будь ласка, пишіть кому що треба. Це його крок вимушений. До цього Геращенко оприлюднив пояснення, чому, оприлюднила пояснення, чому не можна висилати росіян, але уп, стало можна. Ну, слухайте, це тільки, якщо Геращенко, Ірина Геращенко зробила таку заяву, а Порошенко через декілька днів дав наказ, да, нарешті їх вислати, то це тільки каже про їх безхребетність. З Вашингтону хтось набрав телефон, сказав декілька теплих слів, і Порошенко, як собаченя, побіг виконувати наказ. От. Так, заставляє дітей кричати «Дякую, пане президент». Ну, це як діти в Росії. Вони ж нічим не відрізняються. Це ж все ж, ну, одне лайно. Це ж одне брехливе лайно. Що таке Радянський Союз був? Рейган, він трохи помилився, коли він назвав це імперією зла. Це не була імперія зла, це була імперія брехні. Такої брехні, яку ви виховали в власному населенні, яку далі розповсюдили, такого ще ніхто не бачив і не чув. І воно продовжується сьогодні. Брехня, брехня, брехня. Ви навіть не розумієте, що таке, ну, що політик не повинен брехати. Що він раз брехав, його на цьому спіймали, його кар'єра повинна бути закінчена. Ви цього навіть не розумієте, що саме так воно працює в сучасному світі. Так, 3 квітня протест. Я підтримую будь-які протести, які відбуваються. Мирний протест, люди мають право, організації політичні мають право вийти і продемонструвати свою незгоду з політикою, наприклад, існуючої влади. Тобто я такий протест підтримую. Чи приведе цей протест до того, що пан Ільєнко заявив нам, що це вони продемонструють і змусять олігархів нарешті відійти від влади, я в цьому дуже сильно-сильно сумніваюся. І знаю, що це є декларативною заявою, про що я робив окреме відео. І ніяких наслідків цей протест мати не буде. Це я можу вам навіть гарантувати. Нічого не буде. Це буде просто протест. Вони просто подивляться по новинам, що був такий протест. І через 3 дні про цей протест забудуть і ті, хто протестував, і ті, проти кого протестували. І все. І перевернемо сторіночку, ще одну історію України, і будемо далі дивитися на ці пусті сторінки. Чи підтримуєте Семенченка у створенні Сил оборони України? Так, я підтримую Семенченка і будь-які інші патріотичні організації, які створюють будь-які загони самооборони, тому що людей треба єднати, людям треба не втрачати надію на те, що відбувається. І будь-які організаційні заходи, які є альтернативними там цій поліції, Нацгвардії, все таке інше, це все в цьому є плюси, в цьому також є мінуси, тому що коли ти робиш це все відкрито і легально, то реакційні сили і силові структури, які на зарплатні олігархів, вони роблять
облік цих людей і знімають, якби фіксують всі дані про цих людей і готуються їм протистояти досить ефективно, якщо це треба буде. Так, Вакарчук піде до Конгресу чи ні? Вакарчука запросимо, Вакарчук буде для себе вирішувати, чи поїде він туди, чи ні. Будь ласка, не забувайте, і я зараз вам кажу це відкрито, що у вас 90% людей в своїх мізках є зашореними, затурканими, темними і забитими. Я вибачаюсь, я вам кажу це як американець. Ще раз повторюю. 90% людей у вас є, незважаючи на ранг соціальний, незважаючи там на відомість і все, є зашореними, затурканими, темними людьми. І ці люди саме тому не можуть об'єднатися. І ви ще побачите, скільки людей буде сидіти і шифрувати. А може це якась многоходовочка, а може це те, а може це все. А як на мене потім подивляться, якщо дізнаються, що я був на цьому конгресі. А може в мене якісь проблеми будуть за того, що я був на цьому конгресі. А може я посиджу і подивлюся, чим це закінчиться. А може я почекаю, коли більш відомі люди долучаться до цього конгресу, тоді я для себе вирішу. І все таке інше. Ці всі люди не є людьми, які першими кудись ідуть. Ці люди ніколи першими не піднімаються в атаку, вони чекають на інших. І тому подібне. Цих людей, їх дуже багато, їх більше, ніж ви думаєте. І, звичайно, я очікую, що саме така реакція буде багатьох так званих відомих людей. Тому я не роблю ставку на відомих людей. Я роблю ставку на звичайних людей. Тому що, звичайно, люди є більш щирими, більш чесними, більш смілими. Саме звичайні люди створили Майдан, саме звичайні люди були рушійною силою Майдану, а не лідери. Думок чи співаки якісь, чи що ще. Розуміли? Тому запрошувати будемо, але сказати, що я від цього там чогось очікую, чи я хочу, щоб якимись відомими людьми цей конгрес став більш начебто авторитетним, чи щось таке, чесно кажучи, вибачте, я не з цього суспільства. Я з суспільства, де всі рівні. Де всі рівні. Якщо приїде 20 людей з села, то для мене вони однакові, як 20 яких співаків, письменників та інших, скажімо так, лідерів там якоїсь суспільної думки. Для мене вони однакові. І вклад вони можуть зробити, на мою думку, абсолютно однаковий. Просто у інших трошки більше підписників на їх фейсбучних сторінках. Та й все. Більш ніякої різниці я не бачу. А корисною може бути, набагато більш корисною, за моїм досвідом, саме звичайна людина. Бо звичайна людина не літає десь в небесах. Звичайній людині для того, щоб щось робити, підняти, я вибачаю, свою сраку, і щось зробити, не треба ще спускатися з щаблів свого Олімпу. Тобто він на це часу не витрачає, і проста звичайна людина, і є рушійною силою будь-яких позитивних процесів, а не всі ці селебриті, тобто знаменитості так звані. Ви вважаєте свободу беззубою? Я вважаю беззубими абсолютно всі організації. Єдина організація, в якої є зуби, це Сі-14. І вважається, є така широка думка, що їм просто, скажімо так, дозволяють це робити, там СБУ чи хто там сильні цього світу. Да? І ну, ця інформація не перевірена, я цього точно не знаю, але з мого досвіду я можу одразу сказати, що Сі-14 і Женя Карась, одразу можу попередити вас, хлопці, що чим ближче ви до ліжка дьявола, тим вас перших це накриє. Якщо насправді у вас відбувається якась координація дій з силовими органами України, які є пострадянськими, якщо ви це забули, якщо ви думаєте, що це щось нове, що це щось принципово нове. Ні, це старе КДБ, яке ще при цьому втратило там половину своєї ефективності, але традицій своїх воно не втратило. Я маю на увазі насамперед керівництво. Да?
От. Так, те, що нам підказує історія КДБ, історія СБУ навіть і все таке, ті, хто лягав в ліжко з цим дьяволом, ті, хто більш ближче були до цього і задовольнялися якби кришою цієї організації, все таке, вони ж, з них же перших летіла голова з плеч. Тому що їм не дозволяли потім залишатися свободними і вільними в своїх вчинках, тому що вони тепер вже знали більше, ніж ті, хто до них якби не мав ніякого відношення. Зрозуміло, да? Тобто ви наражаєте, я вважаю, якщо ви співпрацюєте дуже тісно і по всяким, ну, полулегальним питанням з СБУ, з вас же перших потім, вас же СБУ і на цього хреста і натягне. І я знаю, що це станеться. Тому все, що я можу сказати. Все, що я можу сказати. Хто дуже близько наближається до диявола, до того диявола, того першого диявола, достане. Це вже історія 100 разів підтвердила. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи вважаю я свободу беззубою, так, я вважаю свободу беззубою. На жаль, сьогодні це декларативна організація, яка без дозволу влади не може нічого зробити. Чому? Тому що вони вирішили грати за правилами гри тих людей, які прийшли до влади на крові Майдану. І все. Слухайте, приходьте до мене, давайте будемо грати в покер, але за моїми правилами. У мене буде дві колоди карт, у вас кожного по одному. І подивимося наприкінці вечора, в кого будуть ці гроші. Подивимося, хто закінчить гру, там за північ, в кого будуть ці фішки, всі гроші. Та й все. Якщо у людей ну, тільки на це вистачає, то так, вони тоді беззубі. Рішення Конгресу буде доступне народу яким чином? Ну, інформативним чином, яким чином? Є сторінка Конгресу, де можна зайти, буде і почитати. Запросимо журналістів, закордонних, українських. Українські журналісти, так звані, половина засить туди поїхати, я вам сразу кажу. Обіссють свої штані та спідниці. Я вам одразу кажу, як воно буде. Олігархічні навіть не поїдуть туди. Хтось поїде по завданню, що все це облите лайно. Зробити фотографію Ташбаєва на фоні якогось там герба, щоб було видно як віночок, як якийсь римський імператор чи щось таке. Отаке вони, оце ці так звані журналісти, не таке здібні, да? Як черкаський журналіст колись зробив. Да? Я дивлюсь, він сракою ковзається по стільчику, кут шукає. А потім дивлюся, мене опублікували, а позаду був герб якийсь там. І там такий віночок, і в мене навколо голови віночок. І все. І коли людина бачить таку світлину, зрозуміло, що це викликає одразу негативне ставлення до цього оратора, да, чи до людини, яка на світлині. Отаке. Ну, я написав потім редактору, сказав, що я подам в суд за це. І редактор дуже швидко, який сидів в Києві, до речі, він швидко позвонив Черкаси і сказав тому прибрати це і більш такого не робити. Але світлина вже розійшлась по інтернету. І я, чесно кажучи, колись зустріну цю людину і просто, я думаю, що я стисну праву руку в кулак і дуже швидко, з великим прискоренням, моя рука зустрінеться з його носом. Я думаю, це буде справедливо. Бо ну, людей треба вчити етики різним засобам, розумієте? Я був в шоці. Це я приїхав, 18 років мене не було взагалі в Україні. Я приїхав, і отака мені зустріч. Мене одразу стали поливати лайном за мої щирі наміри. От. Тому на цей конгрес половина забоїться приїхати, хтось приїде з метою, да, обіляти це лайном. Тобто до української журналістики я серйозно не відношусь. Тому що журналістів у вас справжніх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Все інше – це просто діти брехливого суспільства, які не розуміють різницю між етикою, правдою і брехнею. І постійно, ну от як цей лист, який я на початку ефіру читав, тобто людина вважає за нормальним зробити заяву на весь світ про те, щоб, за його словами, начебто у нас є рішення.
Ви вдумайтесь логіку, да? Тобто ми заявляємо, що у нас начебто є рішення, тобто він визнає, що його немає, але ми повинні заявити, що воно начебто є, і нам просто треба час, щоб його втілити. Ну, повторюю, це називається брехня. Мені людина написала, можу вам почитати. Не знаю, чи вам буде цікаво, чи ні. Давайте я вам почитаю одну секретну розмову по захищеному каналу зв'язку. Людина з однієї країни, яка не є Україною, да, пише мені наступне. По захищеному каналу зв'язку, у нас переписка. Зрозуміло, я ім'я не буду вказувати, все таке інше. Ось наша переписка, давайте я вам її зачитаю. Вона відбувалася десь в середині березня. Він мені пише: ти не образився на одну пораду. Так, я вам навіть можу трошки так мельком показати. Бачите, ось. Мельком так, щоб ви не побачили, хто це. Я пишу, кажи. Він мені відповідає: тобі треба позиціонувати себе жорстко, як кримського татарина з корінням. В сучасному суспільстві України тільки в них знак рівності з етичними українцями. Інакше б Саакашвілі вже став президентом. Бо такі, як Хрущови, це якийсь у нього там опонент в якоїсь групі, ці багато людей за собою уводять. Я його перепитую. Тобто вдавати, що в мене є кримсько-татарське коріння? Він відповідає: якщо тільки виникне питання, щоб такі, як Хрущов, зникли. Тобто людина пропонує, ну, що він пропонує, да? Казати то, чого немає насправді. У мене немає ніяких кримсько-татарських коріння. І я йому відповідаю: ти розумієш, що це є брехня. І потім з нею треба жити. І брехати далі. А потім брехня вийде наружу. І все, що за допомогою брехні було побудовано руками, зруйнується вмить. Я американець, ти цього поки що не розумієш. Я лише виглядаю та розмовляю так, як ти звик. Але це лише зовнішність. Я абсолютно відрізняюсь від цього суспільства, до котрого ти належиш. В мене немає маленької або великої брехні. Вона або є, або її немає. Розумієте? І такі люди – це приклад патріота, борця. І коли ми кажемо про журналістів, люди, які не бачать ту лінію, яку вони перетинають червону, наслідки – це ваш рівень життя, наслідки цього всього. Я за те, щоб ці розмиті кордони між правильним і неправильним були реставровані, щоб люди знову зрозуміли, що можна жити правильно, і саме правильне або праведне життя, воно призведе до дуже гарних результатів. І тоді буде і самоповага, і буде повага від людей ззовні, інших націй, інших країн. І тоді ми можемо розмовляти про те, який там дипломат в Америці, якщо міняється, як це буде на нас впливати. Як оцінюєте думку про обнулення посади президента в Україні або очолювання ним урядом виконавчої влади з закріпленням Конституції України? Я вважаю, що те, що в Конституції вони прописали, це є ці дві посади, в яких є такі повноваження, як президент і прем'єр-міністр, це є або фундацію для конкурентної боротьби між ними, або фундацію для узурпації влади. Бо коли там сидять два кума, це є узурпація влади, а коли там сидять Ющенко та Тимошенко, то це починається боротьба, яка теж не на користь країні. Це питання в Конституції України, я впевнений, треба переглянути і вирішити. Або ми робимо конституційну монархію, гетьманат, і головою виконавчої влади є прем'єр-міністр. Або ми зберігаємо республіку, і тоді головою виконавчої влади є президент, а прем'єра-міністра ніякого не треба. І взагалі я за те, щоб цей кабінет міністрів, оце
цих три толстяка, чи як це називається, розігнати нафіг, створити департаменти і ставити директорів департаментів, як це робиться в Сполучених Штатах, а не якісь міністрів оцих постійних, які кабінети міністрів. Це все у німців навчилися і вивели це. Не забувайте, що у німців одна з найвеличайших у світі бюрократій розвинутих. Дуже сильна бюрократія в Німеччині. Хто цього не знає? Ну це із-за цього німецького педантизму. А коли цю бюрократію дай людям, які ще різницю не бачать між брехнею і правдою, то це взагалі називається кошмар для народу. Для людей простих, яким треба піти щось оформити, щось почати, щось закрити, щось зробити. Це кошмар. Nightmare це називається, зрозуміло? Тобто я за те, щоб це все розігнати, всі ці процедури абсолютно спростити і забути про це, як про якийсь страшний сон. Так що я впевнений в тому, що нам треба обрати або гетьманат з прем'єр-міністром, як головою уряду, або президентська республіка. Називайте її парламентсько-президентською, кому як подобається. Не чіпляйтесь, будь ласка, до слів. Запорізька область, Бердянськ, ліцій добровольців ветерана Сармат Віталій Олешко почав скубити місцеву владу, піднімає людей, красава. Так, я бачив його виступ, коли вони потрапили в цю обласну раду, все таке. Ну, це все гарно, це їм вдалося, тому що космонавтів не вистачило. Тоді підійде підкріплення, і все це дуже швидко закінчиться. Я вже пояснив, чому. Тому що давайте вирішувати вже якимось конкретним шляхом йти, а не скубити цю владу. Дуже гарне ключове слово – скубити. Ото ви їх поскубите і далі що? Ну, поскубили. Ну, вони вам по руці арматурою дали. У вас же рука не підніметься знову їх скубити чи ще щось зробити. Це скублення, воно ні до чого не призводить, на жаль. Мужність, да, молодці. Позицію свою не бояться. Я чув, як він там на них казав, які ви сикуни, да, що ви боїтеся навіть проголосувати, що терплячка народна закінчується. Я все це бачив, все це чув, він правильно все сказав. Терплячка закінчується, правильно. Ну, я сподіваюся, що колись вона закінчиться, скільки ж можна терпіти. Як ви вважаєте, чи можливе введення воєнного стану, якщо акції заявлені свободу переростуть зіткнення з силовиками? Що буде з Конгресом, якщо людям таким чином перекриють легального виїзду з України? Військовий стан не може перекрити легальну можливість виїзду з України. Це перше. Не треба нічого придумувати. Берете квиток та їдете, куди вам треба. Це перше. Свободою акцій, заявлені свободу переростуть зіткнення. Це зіткнення буде маленьким, локальним, ну, без наслідків, я в цьому впевнений. Нічого не буде. Силовики, до речі, там досить не такі вже тупі командири, як дехто думає. В них прекрасно все відпрацьовано для того, щоб роз'єднувати, локалізовувати ці очаги спротиву. Зменшувати їх якби імпект, тобто ну, наслідки. І прекрасно вони свободовцями та з іншими дуже добре впораються. До того ж, свобода пов'язана якимись договорами з національним корпусом, да, з Азовом та правим сектором. Без їх, скажімо так, згоди вони теж там багато чого зробити не можуть. І все таке інше. Так що я очікую, що буде демонстрація, може хтось когось там поштовхає, і всі розійдуться, як це було всі ці роки. Дехто, до речі, заявляє про гранату під Верховною Радою, тоді ви пам'ятаєте, да, коли ці закони по сєпарським цим справам, що це якась заслуга свободи. Ну це ж ніяка не заслуга свободи. Це людина, просто в неї прийшла з фронту, загострене відчуття справедливості, і нерви не витримали, і він вирішив це зробити. І свобода офіційно відхрестилася від цієї акції. І я думаю, що свобода і справді ніякого відношення до цієї акції не мала. Але дехто вже починає, ну, це записувати, якби, цей нагородний список свободи. Я думаю, що це маніпуляція. Це не треба робити.
Як будуть каратися чиновники? Василь Віталій Назарюк питає. Як будуть каратися чиновники? Що ви маєте на увазі? Після проведення Конгресу і після того, як Конгрес надасть карт-бланш таємної екзек'юті, чиновники будуть каратися по своїм заслугам. А заслужили вони, я думаю, навіть жорстокого покарання. Час покаже, все побачите. Михаїл Староконстантиновський, трійки, як працювати будуть? Ну, я вибачаюсь, не задавайте мені, будь ласка, таких питань в прямому ефірі, бо це або у вас розуму не вистачає, або ви провокатор. І перестаньте мені писати, щоб я вам дав відповідь. Я дам вам відповідь, коли я буду готовий. Будь ласка, не треба на мене вчиняти тиск. Коли на мене тиснуть, я взагалі тоді кооперувати ні з ким не буду. Яка вам також різниця, чи буде Парасюк? Парасюка буде запрошено як гостя Конгресу. Буде він чи не буде, цього я сказати не можу. Чи вважаєте за доцільне публікацію в місцевих газетах офіційного оголошення інформації про скликання Конгресу найближчим часом? Вважаю це доцільне. Місцеві газети, половина з них, забоїться це публікувати. У вас дуже багато боягузів, якщо ви не знали. У вас дуже багато боягузів. Люди всі сидять і чекають, що хтось перший піде. Подивиться, чи відрізали йому голову, чи ні, тоді вже, може, він піде. Ростаме, як можна з вами зв'язатися або з вашими поплічниками? Я не впевнений, чи поплічники – це гарне слово. Мені здається, поплічники завжди в негативному сенсі використовувалися. Ну, я можу помилятися. Зі мною зв'язатися дуже просто. Ви можете мені написати приват. Якщо ваше повідомлення навіть буде відфільтровано, я регулярно туди йду і витягую з фільтрів ці повідомлення назад. Всі, хто хоче зі мною зв'язатися, не мають ніяких проблем. Вам ще не погрожували наші падлюки? Ні, бо я погрожую вашим падлюкам, тому мені вони поки що не погрожують, бо, чесно кажучи, якщо ми з ними будемо мірятися, да, пісюнами, в кого більше сміливості, я думаю, що їм нема буде навіть що там показати, розкривши того плаща. Так що мені вони не погрожують, бо мені погрожувати, до речі, я думаю, що скоро стане навіть небезпечно. Бо, ну, я побачу, хто погрожує, да, і ми можемо сфокусувати свої дії на такому грозному дуже діячі. І вони ж не знають, вони ж завжди шифрують, хто за ним стоїть. Да? Вони ж не знають, вони ж бояться. Вони ж бачать там примару Госдепа, розумієте? Тобто, ні, нічого вони не погрожують, вони тільки тихенечко можуть людину вкрасти з Майдану, використовуючи трьох мінтів з АКСУ і в бронежилетах, запхнути його в машину, кудись завести, передати людям маскам. От тут вони герої, да? Або на блокаді вони герої, да, там затворами щолкати і стріляти над головами людей. Або коли Парасюк їде через блокпост, вони герої там стріляти. Вони дуже героїчні у нас люди. А от коли ми їх ноги прив'яжемо, і босі ноги, і кручені електропровода, і це дуже боляче, і ніяких фактично наслідків для здоров'я. І тоді ви побачите, які вони герої, як вони всіх своїх товаришів будуть здавати пачками, все будуть розказувати, хто де стояв, хто в кого стріляв, з якої рушниці, хто біля дому профспілок, хто біля того, хто біля сього. Все вони нам, ці голубчики, розкажуть. Ви побачите і героїзм, я вам обіцяю. Я вам обіцяю цей голівудський серіал, він буде. Він відбудеться. Їх чекає страшне, те, що вони заслуговують. І не тільки ті, хто вбивав майдановців. Всі, хто їх покривав, всі, хто біля них, всі, хто вважає, що в них буде якийсь реванш. Але, щоб це зробити, мені потрібна ваша підтримка. Будь ласка, підтримайте мене, щоб я це зробив. Вони дуже сильно будуть жаліти, що вони мене тоді не вбили. Дуже сильно будуть жаліти, як вони всралися
побачивши американський паспорт, як вони побігли дзвонити одразу, що робити, що робити. А? Знаєте чому? Тому що вони ссикуни. Вони по 10 разів перевіряли, чи не випростився я з наручників, коли я лежав обличчям вниз, коли вони по мені топталися, і мої руки були за спиною заковані. От тоді вони сміливці, да? В трьох-п'ятерьох на одного. Тоді вони дуже сміливі люди. Ми побачимо, коли на них вдягнеться мішок, їх буде заковано, да? Взуття буде знято, і між пальчиками та п'яткою почнуть гуляти кручені електропровода. От тоді ми побачимо, які вони сміливі. І ніяких наслідків для здоров'я. Через два дні можна спокійно ходити. Такі особливості людського організму. Що поробиш? Але з кожним ударом все більш і більш боляче. Ви розумієте? Це покарання використовується, до речі, в багатьох країнах Середньої Азії навіть сьогодні. Страшні речі, я кажу, да? Ну, я вибачаюсь. Коли на центральній площі міста під назвою Майдан на носилках несуть тіло, а голови немає, в 21-му сторіччі в Європі, то вибачте, те, що я кажу, це дєцький лепет. Дєцький лепет. Що ці люди, прикриваючись погонами, корочками та кришею в адміністрації президента, та в Верховній Раді, та в інших місцях, робили з вами, простими українцями, то те, що я кажу, це дитячі іграшки. Прошу це занести в протокол. І якщо у когось травсяча пам'ять, то я дуже добре пам'ятаю, як мене душили цим мішком, я дуже добре пам'ятаю, як мені приоткрили цього мішка, щоб я побачив це озеро, де зараз моє життя закінчиться. Що мене зараз будуть топити, як кошеня. Я це дуже добре запам'ятав на все своє життя. І два пальці на цій руці в мене ще не згибаються правильно. Так мене закували в ці наручники, що в мене нерви всі повідмирали в руках. І, слава Богу, американська медицина відновила майже все, але не все. Оці два пальці мені завжди нагадують, що сталося зі мною, як з пересічним українцем. Бо Наливайченко та інші падлюки вирішили, що я пересічний українець, і тому моє життя копійка. Допоможіть мені доказати їм, що це не так, що з українськими громадянами треба поводитися також само, як з американськими. Тобто поважати їх життя та здоров'я. Так що мені погрожувати, я думаю, вже небезпечно для здоров'я, дуже скоро стане. Якщо хтось думає, що я тільки чекаю на конгрес, або що? Ні. Я свій шлях вже обрав. Мені конгрес не є завадою. Рустам, знаєш ли ти своїх палачей? Давайте я вам, пан Роман, скажу так. Півтора роки тому одному з цих палачів вже стало так соромно за те, що він зробив зі мною, що він закінчив своє життя самогубством. Його знайшли в мотузку. Тому коли мені хтось починає щось розказувати, хлопці та дівчата, я людина дії, і я образи не забуваю, як дехто. Перший вже пішов. А на інших, ну, в мене просто часу немає. Та й не така ж я вже корова-жерлова тварина, як дехто думає. Да? Я дивлюсь дитячі мультики і можу навіть плакати, що хлопчик, мама з Марсу, да, там десь загубилася, чи що там було. Я нормальна, адекватна людина, але треба вбивати людей, які вбивають людей, тому що вбивати людей недобре. І за Україну треба не вмирати, повторюю, а вбивати. Тоді буде все, як ви кажете, все буде Україна. А не придумали якусь псевдологіку і оце бігають, і ще не вмерла, і ще не вмерла. Залиште полякам це ще не вмерла. Це їм треба давно вже текст поміняти і забути. А ще не вмерла, то Польща, то був польський гімн. Своє щось вже час, настав час мати щось своє. А не тут взяли з Польщі, тут з Радянського Союзу, тут з цих взяли, тут з Росії взяли. Що це таке? Що це за нація? Що це за країна? Ну, воно ж все і видно.
Коли почнемо карати котів? Коли ви, пан Микола, будете до цього готові? Не вже совість замучила? Да, йому стало соромно. Ви що, не знаєте такого явища? А, ви не звикли, да? Ви не звикли. Ви звикли, що тітушня б'є вас арматурами, а потім ходить, да? Я дивився світлини, про це падло, да? Спочатку ж розвідка працює. Ви ж не розумієте, що спочатку треба налагодити розвідку, да? Зібрати інформацію, когось підкупити навіть. У вас і продажні, це дуже легко когось знайти. Дуже легко, аби було бажання. Я подивився на світлини. Горілка і баби, і все. Оце життя людей. Тетушні, самою справжньою, яка професійно цим займається. Горілка та страшні, причому страшні якісь баби. Оце життя. Ну, йому в один момент наскучило. І наступного дня його знайшли. Четвертий позвонок переломаний. І смерть наступила в результаті того, що припинено було постачання кисню. Печалька случається. Стало соромно людині, мабуть, я думаю, за своє ганебно засіб життя. Надія, що деякі політологи та парохоботи понесуть якусь відповідальність, давайте прийдемо до влади, давайте наведемо порядок, а потім ми будемо кожного розслідувати. Це дуже просто робиться. Розслідується діяльність кожного. Наприклад, починаючи з подій на Майдані. Дуже швидко це все робиться. Бо коли загнати 10 тисяч уродів в фільтраційні табори і вихід з цих таборів лише через свідоцькі ці інтерв'ю, то ви собі не уявляєте, яку гору інформацію ви накопаєте. І як дуже швидко всіх потім вони всі вичисляються і притягаються до відповідальності. Але це треба організувати, і цим треба займатися. І до цього треба прийти. А якщо балакати, що нам треба зробити заяву, на весь світ нам треба зробити заяву, понти нагнати, в нас нічого нема, але нам треба показати, що у нас щось є, а потім, а там, а сям, а щоб всім показати, а 4 роки він вже президент, а ми повинні йому показати, що він ще не засементовано результати виборів. Ну я вибачаюсь, ну палата номер 6. Якщо займатися тим, чим займаються в палаті номер 6, то ну, нічого цього не буде. Будете мріяти, ой, ну колись буде покарання. Ні, для того, щоб покарати людину, треба почати розвідні акції якісь, да? Вийти на людей, які щось можуть знати, натиснути на них або підкупити їх навіть, все дізнатися, спланувати операцію, знайти виконавців і потім приступ совісті у когось. Та все. Ну це я вам розказую вже на пальцях, як це робиться. А якщо вас, я вибачаюсь, страхнули, а ви знаєте, хто гвалтівник і нічого не робите, ну то може, я не знаю, може вам сподобалось. Мені мішок на голові не сподобався. Мені заковані мої руки не сподобались. Мені троє пригали на мені не сподобалось. Мені душили мене на берегу того озера не сподобалось. Мене били ногами, я знав, що все, це мій кінець. Не сподобалось. Тому я відреагував. А ви не хочете реагувати, то це ваш вибір. Рустам, ПС, свободовці та їм подібні. Коло бачить тобі для свого майбутнього, контактую з тобою, ти свій для них чи не зрозуміло. Завжди я їх підтримував, критикував їх за їх помилки, відношення до мене в них, як це сказати, насторожене. Ну, кожен в полоні своїх тараканів в голові, що я можу сказати. Да, воно не варто словами щось доказувати. Коли почнуться дії, я сам знаю, що все стане на свої місця. Коли почнуться дії, а не просто слова, все стане на свої місця. Організовано карати? Так. А як ви хочете? Ви хочете, щоб ваша безкарність призвела до сучасної нової України? У вас же безкарність. У вас же безкарність. У вас же по традиціям КДБ та партійної номенклатури СРСР, всі, хто вийшов на Олімп, вони безкарні у вас. У вас всі безкарні.
У вас, вибачаюсь, людина замовляє вбивство журналіста і ходить зараз з державною охороною. І всі бенефіти, які держава, як колишньому президенту, предоставляє цій людині, він всім цим користується. Та ще ходить на якісь там, не знаю, перемовини, якісь Мінські і все таке завгодно. У вас безкарність, абсолютно. У вас абсолютно безкарність. У мене є знайомий, він каже, якби я був депутатом, то я би крав і крав, і сміявся, і плював би йому в обличчя. Бо вони нічого мені не зроблять за це. Хочете карати? Починаємо з Конгресу. Я вам сказав, як це робиться. Я вам технологічно все пояснюю. А не набрати спінінгів, начіпляти прапора та ходити. Кого ви цими спінінгами покараєте, я вибачаюсь. А потім вже всі дочекаються, коли перша сотня піде, да? От тоді ми вже піднімемося на якийсь бунт, да? Результати котрого ми, до речі, навіть не здатні використати. Да? Ми їх поляжемо, да? Вороженьки згинуть, да? Ми всі поляжемо, віддамо душу і тіло, а хряки нові прийдуть знов до влади. Да? Ну, не знаю. Я пропоную перестати цю ганебну практику. Прекратити. А, гімн наш прекрасний. Боже, я так радий, що ваш гімн прекрасний. Ще раз скажіть мені, яка прекрасна Україна, які краєвиди, да, от тут в Аризоні пустеля, каміння, а зато там така краса, і вона наша. Ні, вона не ваша. Цю красу у вас вирізають, видовбують бурштин, вирізають ліси і тупо, як сировину, продають на Захід. А Захід робить готову продукцію і вам 10 разів дорожче продає назад. Ось яка вона у вас класна. Ви все це, я вибачаюсь, своїм відношенням. Ну, ви зрозуміли, яке слово після цього йде. Бог і Україна. Да-да-да. Да-да-да. Бог про Україну вже давно забув, тому що, може, ви забули про Бога. 10 заповідей, одна з них не бреши. Одна з них не бреши. Коли я приїхав, я був шокований, наскільки ця хвороба вже хронічна. В побуті одне одному ви брешете, навіть не задумуєтесь про те, що це брехня, що може так не треба робити. Під кожним ефіром пишіть реквізити счета, плиз. А на сторінці Конгресу я оприлюднюю всі рахунки. Трошки ви мене витягнули на відверті розмови. Прапор повинен бути жовто-блакитним. Погоджуюсь. Періодично пояснюю з приводу Конгресу. Багато хто приєднується до стриму. Конгрес необхідний як дія прямого народовладдя. Чому? Тому що три гілки влади в Україні, які повинні бути за конституцією, за дизайном, за створенням, за ідеєю народними, народними не являються. Вони є приватизованими, приватними структурами, які лише мають державні ознаки, а по суті це є приватні структури, які виконують замовлення своїх клієнтів. Клієнтами цих структур є олігархи. Я думаю, що дуже просто пояснив, да? Олігархи керують поліцією, Нацгвардією, силовими структурами, навіть прикордонною службою. Олігархи керують СБУ, діями СБУ. Олігархи керують діями Верховної Ради. Там є лише, може, 50 людей, які ще якусь розподіляють демократичні якісь цінності. Всі інші тупо голосують, що їм сказали і які конвертики їм в руки дали. Вони просто продалися за гроші, якщо хто не розуміє, голосують, створюють імітацію демократії, якої там насправді немає. Це приватна лавочка. ГПУ, Генеральна прокуратура України, не повертає вкрадені ресурси грошові та матеріальні назад в Україну, тому що це є приватна лавочка і олігарх олігарху око не виклює. Якщо комусь не зрозуміло, то олігарх, який є президентом України, теж приватизована вже у нас посада, да? Не гарант Конституції, а людина, яка займається своїм бізнесом на цій посаді. Да? В нього є кум, цей кум є генеральним прокурором України. Ця генеральна прокуратура України нікуди у світі не подає
впровадження на злочинців з метою їх екстрадикції і повернення грошей і все таке інше. Що не зрозуміло? Кому що не зрозуміло? Суддівська гілка влади залишилась. Я вам повинен читати лекцію, що вона приватизована, що судді не живуть згідно своєї зарплати. Я подавав суд на прикордонників та СБУ з приводу того, що мене, громадянина України, в Україну не пустили, порушили Конституцію. І я побачив суддя, на якої БМВ приїхав, запитав, яка в неї зарплата, чим вона до цього займалася, і подивився, що їй треба було голодувати приблизно 68 років і ходити голою босою, не купляти ані взуття, ані одежу, для того, щоб придбати цю БМВ. А її вік був, ну, не 68 років, а її, цієї жіночки, вік був десь, ну, може, 38, може, 40. Розуміло? Все, в мене питання закінчилося, і після третього судового засідання, коли вона сказала, що вона не може нічого зробити, бо там в неї нема доступу до державної таємниці, а там державна таємниця якась, да? Тежбайва не пустили, державна таємниця. Я сказав, все, закінчуємо цей цирк, адвокат сказав, забирай, все, я все побачу, що мені треба побачити. Та й все. Я вам повинен читати лекцію, що судова гілка влади у вас теж приватизована і працює за гроші. Хто заплатить, те рішення вони і приймають. І тому, підводячи риску тепер, і тому, що робити народу України, який став заручником ситуації між боротьбою геополітичною, як ви називаєте, Заходу і лідера свободного світу Сполучених Штатів Америки і Росії, реакційної країни неляканих ідіотів і корумпованим, повністю корумпованим урядом, який приватизував всі державні установи вже давно, ще за Кучми, і зараз воно просто дійшло до свого еволюційного відповідного рівня. Що український народ, зажатий з трьох сторін, повинен робити? Український народ повинен exercise his right according to Ukrainian Constitution, де написано, що він владу здійснює через державні органи або методом прямого народовладдя. Український народ повинен скликати Конгрес. Цей Конгрес треба провести за межами юридичного поля писиголовців, які це юридичне поле повністю приватизували і граються двома колодами карт. Вони офіційно вас трошки потиснуть, а якщо вони бачать, що це не виходить, то тетушня зайде ззади і буде вас бити монтировками. Спонсоровано державою. Тетушня спонсорується державою, якщо хтось не розуміє. То це що, держава? Це державні установи? Тому цей Конгрес треба за межами цього так званого правового юридичного поля, яке правовим не є, ну, по факту, провести. Та оголосити, що ми позбавляємо вас для початку монополії на насильство. Ми створюємо свої силові структури для того, щоб захистити інтереси громадського суспільства України. Бо ви своїми монтировками цими, арматурами і щелканням цих затворів вже задовбали проти беззбройних українських громадян. Ви вже задовбали. А ті, хто взагалі мають якусь гідність, люди, то вони стануть поруч зі мною і на цьому Конгресі скажуть, що ви, ніхто вам не дозволить бити ногами ветеранів війни на Сході. Ніхто вам більш не дозволить безкарно ставити ветеранів бойових дій на коліна в центрі міста або будь-якому іншому місці в Україні. Цього не буде. Ця ера, коли Беркут знов розправив крила, закінчується тут, на Конгресі, рішеннями цього Конгресу. Якщо хтось це не розуміє, або хтось не хоче приймати в цьому участь, то це або дурість, або боягузтво. І ніякими політичними платформами і красивими заявами цю дурість або це боягузтво прикрити не вдасться. Цей Конгрес і буде цією лакмусовою бумажкою, яка продемонструє, хто є хто. Все дуже просто. Я сподіваюся, що те, що я зараз сказав, дуже зрозуміло та доступно. Рустаме, які зараз у вас зв'язки з Кармазіним? Абсолютно ніяких.
Я взагалі там ледве знаю навіть, що це за людина, десь чув цю прізвище. Як щодо того, щоб допитати Онищенка про злочинні корупційні схеми серед керівників держави, щоб не було пізно, щоб з ним не трапилось те, що з Скрипалем? Не знаю. Пан Онищенко є одним з щурів, якого нарешті прижали так, що він побіг і почав, як щур, стучати на інших, та й все. Для мене це такий же злочинець, як всі інші. Якщо ми будемо над ним мати авторитет, якщо ми його зможемо заарештувати і допитати, тоді ми це зробимо. А запрошувати його як якогось гістя чи ще щось, я вважаю, що це забагато честі такому щуру, як вони всі інші. Мені нема чого його слухати, він все, що хотів сказати, він вже сказав, і це можна все побачити і почути. А за білі ручки його кудись водити, слухайте. Це такий же щур, просто його прижали такі щури, і він вискочив з цієї бочки. І почав розказувати, що в тій бочці відбувається. Юрій Поточак, Рустам, їм всім добре робиш, але тобі брадує ітхізація, бо без неї ти зайдеш в тупік. Так, я навчіться писати, будь ласка, грамотно українською мовою, я не можу зрозуміти, що ви пишете. Ви, у вас там, я бачу, аватарка біля жовто-блакитного прапора, ви не можете українською мовою написати, щоб вас можна було зрозуміти. Ну, ви не приглашали Майкла Саакашвілі приїхати на конгрес? Майка Саакашвілі буде запрошений на конгрес у якості гостя і свідка. Якщо він погодиться на запрошення і приїде, значить він там буде. Якщо в нього є якісь інші плани, значить його там не буде. Доброго дня. Твоє бачення, Супрун реально реформується, знищує медицину. Так, пан Володій Ілліч Пекарюк, ви постійно якісь офтопики мене питаєте на рівні пліток і чуток. Мені це не цікаво. Я діяльністю пані Супрун не займаюся, не відслідковую, і мені взагалі там все одно, що у вас там відбувається. Чому? Тому що це все косметичні реформи, це не справжні реформи. Поки не буде справжньої страхової медицини, поки не буде справжніх змін в законодавстві, нічого там не буде. І чим там пані Супрун взяла там крейду якусь та якусь баночку з фарбою та цю кісточку, чи як це називається, і щось там закрашує, то ну, на що мені навіть на це? Будь ласка. Я знаю, що у вас ліки розбадяжені усі. Я на собі це випробував. Яка мені різниця, що там пані Супрун, що вона там робить? Нічого вона не зробить. І нічого зробити не можна, поки ця радянщина не буде і знищена. У вас немає навіть комісії, яка контролює якість ліків. У вас монополія на цьому ринку. У вас кожна друга реклама на телебаченні – це реклама ліків, якщо ви не розумієте. І це у вас, якщо не перша, то друга індустрія в Україні. Це мультимільярдна індустрія обманювання, шахраювання проти людей. Яка пані Супрун? У вас ліків немає. Яка мені там діло до пані Супрун? Чому весь час у вас? Тому що це у вас. У мене все нормально. Зі мною щось сталося, воно американський шпиталь. Мені ножку розрізали, дістали всі болти, гайки, зашили, все нормально, ні наслідків, нічого. Обезболююче приймав всього 2 дні. Хірургічна операція під загальним наркозом. Уявіть собі. І я у вас побував в лікарні теж хірургічної операції. Я цього болю, цього жаху, я ще так не хочу навіть про це згадувати. Да, у вас і у нас. У нас цивілізоване суспільство, у вас людей, які хочуть побудувати цивілізоване суспільство, але в них ніяк поки що не виходить цього. Да? У нас і у вас. Вам потрібно, щоб ви знали, до чого треба йти, вам потрібно це порівнювати. Хтось вам повинен казати, у вас і у нас. І ображатися не треба.
Рустам, так розвів мене Шевченко, не пам'ятаю ім'я. Коли я йому пояснював те ж саме, коли я почав перевіряти цю людину, зрозумів, що він з мене кепкує. Теж зараз роблять з тобою. Шевченко – це так званий Сергій Шевченко, який тут, я його забанив, він накидав купу повідомлень про те, який я поганий, як я забрехався відносно своєї біографії і як він пропонував там щось в електронному вигляді робити конгрес, а я відмовився безпідставно і взагалі я засланий казачок. Це сталося тому, що він образився, що я йому зробив зауваження, що він ображає і обзиває людей в коментах. Він дуже за мене там дупу рвав, скажімо так. І коли за мене сильно рвуть дупу, це мені, до речі, не те, що не подобається, а я підозріло до цього завжди відношусь. І за нашими даними, наш Сергій Шевченко є тим самим, як він називався, оця українська революція, якого потім кіберберкут, чи кібер, як вони називаються правильно, українські, тобто хакери, вичислили, що він знаходиться в Росії, і його ім'я Сергій Жук, і він воював на боці ДНР. Ця людина постійно кудись лізе, постійно намагається залізти в якісь, скажімо так, прогресивні моменти, прогресивні течії, і намагається якби саботувати процес навіть своєю присутністю. Тому дуже швидко я з ним розібрався, забанив, все почистив, і прошу на цю людину, так званого Сергія Шевченка, з такою літаючою тарілочкою, в нього був аватар, да, не звертати увагу. Який, він пише, що він український пенсіонер і все таке. Насправді це Сергій Жук, живе в Підмосков'ї і воював проти Збройних сил України у складі цих підрозділів так званих ДНР, ЛНР. Це є саме справжній засланий казачок, але його потуги аматорські, вони ні до чого не приводять. Він знову з'явиться під якимсь новим ім'ям. Не звертайте увагу, вчіться дуже швидко це розпізнавати. Заснування полків самооборони, запрововане Семенченко, якось перетинається з пропозиціями по Конгресу. Я думаю, що самооборони загони треба створювати для того, щоб коли наступить навіть якийсь переломний момент, люди вже є організованими. І вже всі знають своїх побратимів, і можна стати пліч-опліч і щось організувати, якусь навіть захист державних інтересів. Тому я позитивно на це дивлюся. До Конгресу прямого відношення це не має. Почту та месенджер я перегляну, я завжди її переглядаю. Готовий прийняти участь в Конгресі, підтримую цю ідею. Будь ласка, на сторінці Конгресу є пост, де написані задачі Конгресу, для чого він скликається, і наприкінці є адреса електронної пошти, куди можна надіслати заявку про участь. Заявка, нема ніякого формуляра, ніякого бланку, ніякої справки з ЖЕКу не треба, в КМДА не треба ходити, в вільній формі пишете про свою громадську діяльність за останні 4 роки і також надаєте контактну інформацію двох поручителів, які можуть підтвердити вашу інформацію. Це на цю адресу електронної пошти надсилаєте, і якщо все перевіряється нормально, ви отримуєте номер реєстраційний делегата Конгресу. І подальші інструкції треба просто сидіти і чекати, і вам їх надішлють. Де і коли буде відбуватися Конгрес? Чи це лише наміри? Це не наміри, він буде відбуватися наприкінці травня в однієї з країн НАТО Європейського континенту. Делегати дізнаються завчасно, суспільство дізнається після того, як ми поставимо там охоронний периметр і всі заходи безпеки забезпечимо. Тобто за 3 дні. Гарна відповідь. Мені все одно, що у вас відбувається. Да, з пані Супрун, не викидуйте, будь ласка, з підтексту, пан Володя Ілліч Пекарюк. А з пані Супрун, що у вас відбувається, мені все одно. А ви пані Супрун чомусь викинули і починаєте маніпулювати. То щоб вам не маніпулювалось, давайте я для начала вас заблокую. До побачення. Бо мені хитросраки всіх, я мільйон за своє життя вже бачив, я вибачаюсь. Нема що сказати, плітками хочете займатися, то ви поплутали, тут не дискусійний клуб. Ідіть, їх по Україні купа, всі дискутують, яку зробити заяву, що начебто нас і от мировому суспільству і бла-бла-бла і ля-ля-ля. Загубилися, я вам допоможу знайти дорогу. На вихід, двері.
До побачення. Вибачаюсь, ну в мене, знаєте, я людина, я не робот. В мене теж є, якби, трошки, да, нервова система вже, ну, не сильно розхитана, але вже я не буду, ця в мене ви вичавлюєте цю американську, це, знаєте, вічливість, вона вже... Шевченко накидав на сторінку Конгресу, сьогодні зранку побачила. Ну, підемо на сторінку, будемо чистити. Ну, що робити? Ну, свиня вона і свиня, вона на сере. Ну, що вона може ще зробити? Роботи багато, не тільки з можновладцями. Роботи багато, насамперед, з людьми, які вважають себе нормальними і адекватними. Тому що, ну, чомусь люди вважають, що можна робити заяви брехливі на все світове суспільство. І таким чином, методом заяви, щось змінити в Україні. Не закидуйте мене, Рустам, яйцями, але було б добре, якби ви сформулювали роз'яснення з приводу Конгресу в письмовому вигляді, для того, щоб ми могли розповсюдити, бо не у всіх є час довго слухати. Пані Ірина П'ятниця, сторінка в Фейсбуку називається «Перший національний український конгрес». Конгрес з однієї букви «С» пишеться. Набирайте, відкривається сторінка, і там пост зверху, і там всі роз'яснення, 8 пунктів. Розповсюджуйте, читайте. Скільки людей є організаторами Конгресу? Це військова таємниця. Яка різниця, скільки людей? Що це? Ну, що від цього залежить, скажіть мені? Якщо 100 людей організовує Конгрес, то це круто, а якщо 20, то це вже щось таке, да? Чи як? Вашому. Мені цікаво ваше, ну, це розуміння зрозуміти. Ну, чи, ну, в Штатах в мене ніколи не виникало навіть думки, скільки людей там щось організовує. Чому у вас ці думки виникають? Мені просто цікаво. Знаєте, я вже як ботанік якийсь цікавлюсь. Це перше. Друге, чому не в Україні? Тому що в Україні нема права. Тому що в Україні життя українського громадянина коштує як життя курки, яку ріжуть на базар несуть, пір'я вищіпують. Що не зрозуміло? Чому не в Україні? Тому не в Україні. Тому що все, що в Україні, конгреси, які проводяться на території України, є лише імітацією боротьби. Тому що Україна окупована, не тільки деякі частини окуповані зовнішнім агресором, сама Україна, державні установи, окуповані олігархами та їх посіпаками. Тому наражати на небезпеку особливо свідків, безчинств цієї влади, які... змушені були покинути Україну і поїхати по демократичному світу для того, щоб захистити життя своє та своїх близьких, я їх назад в Україну не повезу в руки містера Авакова. Чи ви мене вважаєте за ідіота? Ну, я вибачаюсь, ну, я не ідіот. Може, хтось, комусь зручно жити за ідіотичними якимись там принципами, ну, я не ідіот. І я свідків туди не повезу. І активістів туди я не повезу. І збирати Конгрес на території, яка підконтрольна поліції особливого призначення колишньому Беркуту та тетушкам, я не буду. Чи ви не бачили, що було під судом Труханова? Чи ви не бачили, що було під Верховною Радою? Ви хочете, щоб Конгрес справжнього, а не фейкового спротиву я їм привіз і віддав їм на, як їм захочеться робити з ним? Ну, я в шоці, що я це повинен навіть пояснювати. Я, це мене, ну, в шок, в стан шоку приводить. Чи будуть представники з окупованих територій? Не знаю. Якщо будуть патріоти справжні подавати заявку, вони можуть там бути. Можуть бути люди з Криму, можуть бути кримські татари. Немає ніякого значення. Але, звісно, що людей, які будуть... з окупованих територій, буде більш ретельна перевірка цих людей. Шевченка там знову понесло, пишете. Ну, слухайте, треба його якось сторінки ще забанити. Героям слава. Будь ласка, питання конкретні є якісь?
Так, цього Сергія Шевченка, так званого, треба буде якось банити ще з сторінки Конгресу, бо ніяк не заспокоїться наш так званий пенсіонер, да? З Підмосков'я, пенсіонер. Саакашвілі вже сказав, запросимо у ролі, я думаю, гостя Конгресу і свідка. Чи готові члени Конгресу покласти своє життя та голови своїх сімей заради продажного народу, який їх десь продасть при першій можливості? Пане Роман, до чого це сентенція взагалі сказана? Чому треба класти голови своїх сімей? Чому треба класти голови свої? Учасники Конгресу приїжджають на Конгрес, працюють 3 дні і їдуть назад додому. І все, що вони роблять, вони нічого не роблять протиправного і вони абсолютно нічим не ризикують. Якщо їх хтось і буде ризикувати, то це бійці таємної екзек'юти, які будуть на конспіративному положенні. Ці люди будуть ризикувати своїм життям. Так, це правда. Члени Конгресу нічим не ризикують. Далі, коли ви починаєте розказувати про продажний народ, ну, слухайте, ви узагальнюєте? Узагальнювали більшовики і вчили всіх узагальнювати. Не узагальнюєте? Ті 2 офіцери, які підірвали себе гранатами і загубили ще там дазен, тобто дюжину цих сеперів, які їх обступили. Це були продажні люди? Василь Сліпак, правого сектору, да? Співак французької опери. Це була продажна людина? І таких прикладів дуже багато. Нащо ви узагальнюєте? Кому ризикувати своїм життям? Кому допомагати тим, хто ризикує своїм життям? Кому їх просто морально підтримувати? А кому нічого не робити? А кому філософствувати на тему, чому нічого робити не треба? Кожному своє, кожен обирає свій шлях. Так, далі відповідаємо. Чи готові члени Конгресу покласти? Так, це я вже тільки що відповів. Євген Шевчук, до чого тут субсидії Конгресу? Дозволь вже писати всяку дурню. Субсидії – це корупційні схеми. Так. Запитання про субсидії – це капець. Ну, слухайте, у кожного, що йому болить, скажімо так. Рустам, я знайшла доньку загиблої Ноздрьовської, Анастасію, порадила до вас звернутися. Якщо будете вважати за потрібне, запросіть. Сьогодні знову їх присингували прокурори, хочуть спустити на гальма. Ну, їй треба мені написати для початку. Якщо ви її знайшли, я ж її не знайшов, нехай мені напише. І ми з нею будемо. Яка твоя думка на рахунок Якова Осташа? Яков Осташ є однією з людей, які будуть на Конгресі, буде делегатом Конгресу, я думаю, і як і всі інші люди, людина щось намагається зробити, щось змінити в цій країні. Яка в мене повинна бути думка? Хто для вас Савченко? Савченко Н? Хто така Савченко Н? Я не знаю. Ви підтримуєте її? Хто така? А Надія? Надія Савченко для мене це не дуже розумна людина. І для мене Надія Савченко це людина, яка не бачить різниці між гідним, якби лінію і подвійними стандартами. Тому я її не підтримую. Я колись написав, взагалі моє, скажімо так, крокування у політику почалося з письма, з листа сенатору Маккейну, в якому я писав з приводу Савченка. Це було моє перше звернення до сенатора. Тобто я переймався її долею. Сенатор потім, коли її випустили, навіть вже не згадуючи майже рік про Україну, він в своєму кожних 2 тижні він надсилає репорт про свою діяльність всім своїм, хто за нього голосував. Я отримав, він там сказав, що Савченко, льотчицю Савченко випустили нарешті. Ми всі цього добивалися і все таке, поздоровлення, все таке інше. Тобто я приймав участь в тому, щоб Савченко отримала свободу. Ну як я міг, на тому рівні, на якому я міг. А сьогодні, ну що я можу сказати? Ну, людина, я вважаю, вона просто, ну, не впоралася з цією відповідальністю, бо з великою владою, з великою популярністю, з великою відомістю приходить велика відповідальність. Людина цього ніколи не розуміла і явно не зрозуміла. І я розумію там якісь бажання, да, знищити зло у вигляді там корупціонерів чи ще щось. Але
для того, щоб знищити зло, йти до другого зла, ще більшого зла, і брати там у них, наприклад, зброю чи ще щось. Хоча, ну, я не вважаю, що там є докази чи ще що, але вона цього навіть не заперечувала. Якби мене звинувачували в тому, чого я не робив, то з трибуни Верховної Ради, як мінімум, я б сказав би, що це неправда. Вона цього не сказала. Тобто, ну, як я розумію, вона, може, визнає, що це правда чи що. Там. Я не розумію. Я повторюю, коли я дивлюсь на Савченка, я завжди повторюю одне єдине прислів'я. Краще з розумним щось згубити, ніж з дурнім щось знайти. Все. Оце моє відношення до Савченка. Скільки грошей мінімум потрібно на Конгрес? Я, чесно кажучи, не знаю. Бо це буде залежати від того, де ми знайдемо відповідне приміщення, коли вже буде зрозуміло приблизно скільки делегатів, а це станеться десь через місяць, через 4 тижні з цього моменту. Тоді ми будемо приблизно знати, бо ніякої уяви навіть не маємо. Ну, я думаю, що якісь гроші треба серйозні зібрати, щоб на 3 дні якусь, не знаю, приміщення відповідне, яке може це все, люди можуть розміститися. Треба його зняти. Та плюс, може, якась там апаратура ще повинна бути, чи щось таке. Як ви дивитесь на можливість дострокових виборів в РУ та президента і місцевих виборів? Як на мрію якусь, яка ніколи не здійсниться? Ніколи цих дострокових виборів не буде. Я не розумію, чому ви не знаєте ментальні своїх співвітчизників. Які ваші співвітчизники віддадуть депутатський мандат або президентську посаду раніше останнього дня, коли вже не можна за нього триматися. Ви мене дивуєте. А ставили этот чоловік по совісті на вірьовці перед этим какую-то записку з іменами своїх пособників? Ви про таке кажете. Я ж нічого про це не знаю. Я почув про це від інших людей. Скільки треба взяти з собою? Ну, на 3 дні в якоїсь країні європейської, щоб прожити. Я знаю, що без їжі можна 14 днів запросто. Чи без води? Ні, без їжі. Рустам, а міжнародною підтримкою будете заручатися? В якому вигляді? Піти до пана Волкера і сказати: пан Волкер, ну-ка, підтримай наш Конгрес, бо ми такі гарні хлопці. Як ви собі уявляєте? Дію робіть, тоді підтримка сама з'явиться. Рустам, у вас з'явився конкурент на посаду міністра МВС у майбутньому Парасюк. Що ви скажете з цього приводу? Я скажу Володі, Володя, відійди в сторону і не заважай людям, які в цьому розуміються, займатися справою. Я думаю, він відійде і не буде навіть сперечатися. Порозуміємося. Головне до цього моменту прийти. Парасюк поки замов. Парасюк, да, на місця його відправити, когось там зняти дуже швидко, знаєте, з посади. Оце буде в самий раз. Але для того, щоб створювати, треба розуміти, як виглядає кінцевий продукт. Якщо в тебе немає уявлення, багато людей в Україні, так званих експертів, спеціалістів, хто там що, вони навіть не знають, як повинен виглядати кінечний продукт. Споживачем котрого є ви, громадяни цієї країни. Поліція – це є продукт, який повинен мати своє якесь відношення до вас, бо ви спонсоруєте цей проєкт. Ці люди не знають, як він повинен навіть виглядати. Вони можуть лише, як політичні та фінансові жебраки, виклінчити приуси, виклінчити гроші у американців на форму, виклінчити ще щось там. Розумієте? Оце вони вміють. Отак вони вміють хазяйнувати. А зрозуміти, що саме треба створити, які повинні бути відношення між правоохоронними органами та громадою, що люди повинні підтримувати своїх поліцейських в абсолютної більшності. В абсолютній більшності. А не так, що половина їх ненавидить, а половина там кричить: давай, давай, Аваков, тисни. Розумієте? Ці люди, їх на гарматний постріл не можна підпускати до таких проєктів. Бо вони вам за ваші гроші, вони вам намутять. Що ви і бачите результат. Навіщо ризикувати життям? Казав Семенихін, що за Україну треба вбивати, а не гинути. Ну, я це кажу, я не знаю, я у Семенихіна на цьому не вчився, я якось сам до цього дійшов. Рустаме, чи можливо взяти участь в Конгресі, якщо людина не громадський активіст, не має поручитель, чи якась реєстрацію звичайного громадянина? Так, звичайний громадянин може подати у якості поручителів, ви можете вказати своїх родичів.
Рустаме, дієвіше буде не Конгрес, а Всеукраїнське народне віче, яке організовано водночас по всій Україні на рівні територіальних громад з окупованими територіями, включено з конкретними ключовими питаннями. Пан Іван Перейма, організуйте, будь ласка, я вам не заважаю. Зробіть народне віче, всі вийдуть з будівлі, стануть на площі, кожен в своєму місці, кожен в своєму районі, да? І всі одразу, як там, голосом на віче, да? Чи як там, руками, за щось проголосують. Будь ласка, я ж вам не заважаю. Я буду сміятися, коли вийде, ну, там 10 людей, там 15, там 20. Ну, як, це не буде такий, як це, злорадний сміх, але, ну, на що ви мені кажете речі, які, ну, неможливо в цьому суспільстві навіть зробити, да? Знизу догори, да, коштів, документів, відеофіксування. Таким створиться альтернатива нинішнім баригам. Дивіться, пан Іван Према, я хворів цим, знаєте коли? В 15-му році, коли я вірив в те, що це суспільство, ну, трошки там, може, трошки відрізняється від інших суспільств, там, сучасних людей, як в Ісландії. В Ісландії, коли почули, що їх прем'єр, який в результаті революції прийшов до влади, має офшорні рахунки, вся Ісландія, всі як один, вийшли з своїх будинків на вулиці, і наступного дня він не став прем'єром. Ваше ж оце народне віче, про яке ви кажете, як всі вийдуть, коли ці люди почули, що у Порошенка, який в результаті революції прийшов до влади, офшорні рахунки, що ці люди зробили? Тому дурень думкою радіє, от що каже українське прислів'я. Робіть, вам вже ніхто не заважає. Да, це буде більш ефективніше, ніж Конгрес. Да, я розумію, все добре, робіть. Подивимося, скільки вийде. А буде ЕТР з Андрієм Полтавом. Андрія запросив, ми анонсували. Андрій в день ЕТРа захворів. Більше ніяких пропозицій я не отримував. А бігати за кимось я не збираюся. Так, я не можу просити когось з друзів, щоб з паралельного гаджету заходив і когось банив. Вибачаюсь. Чорт з ними, з цими тролями. Чи будуть розглядатися партії ОПОБЛОК, БПП, Народний фронт, сателити партії регіонів на заборону? Ну, їм заборонено приймати участь у Конгресі, да? Я це оголосив. Бо всі ці партії мають пряме відношення до корупційних схем, оборудок і діяльності. Тому ці партії скомпрометовані. Володя відійде в сторону і не заважає. Ну, іноді, да, треба так сказати. Ну, Володя буде в каральному органі, я думаю, да. В нього буде дуже добре получатися. Дивуюся за питанням деяких ваших співбесідників. Ну, люди, які вони є, треба з людьми спілкуватися. І тоді люди, якщо вони щось роблять, може, не так, як, може, як треба, то вони будуть намагатися змінюватися, якщо в них є для цього наснага. Якщо нема, то ну, там вже є прислів'я українське, мертві бджоли не гудуть, да? Знаєте таке. Та й все. Ну, люди різні, що ж ви хочете? По всій планеті такі люди є. Аваков збирається закупити гелікоптери для поліції. Вони собі ради Пріуси не далі. Що тепер? Ну, наколядували за ваші гроші. Тепер ще гелікоптери куплять. Ну, а чому ні? Ваше відношення до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. А чому в мене повинно бути до цього закону якесь відношення? Будь ласка, хто там вважає, ну, за потрібно добровільно об'єднуватися в територіальні громади, будь ласка, об'єднуйтесь. Все одно у вас немає ніяких прав. Вам декларативно в Конституції написали, що начебто вони у вас є, але без, щоб ви там не вирішили, ви можете вирішити для своєї громади все, що завгодно. Але виконавчої влади гілка повністю у вас забрана. У вас не прописано там, що у вас є ще виконавчі якісь... Бо ви не розумієте різницю між територіальною громадою в Сполучених Штатах Америки. Коли тут є графство, каунті, графство обирає всі особи, навіть секретар. Навіть секретар облради – виборча особа. Його обирають або її. Її не назначає ніхто. Лише на 2 роки. І громада в
впливає на виконавчу гілку влади, яка належить їй фактично, тим, що вона може відкликати, переобрати, на нових виборах когось там обрати, і шефа поліції, шерифа так званого, і все інше. Ну, у громади нема ніякої радянської справки з печаткою, що оці багатства природні належать їм. Ні. Заплатив гроші, воно не твоє. Не заплатив гроші, воно не твоє. Все дуже просто. І не треба видумувати комуністичної маячні. Але громада має конкретний вплив на органи виконавчої влади. Тому те, що громада вирішить, не є виконавча влада, щоб це запровадити в життя. У вас громада може щось вирішити, а виконавча влада у вигляді поліції належить Києву. І Київ не захотів, прийшли космонавти, і ваша влада територіальної громади на цьому моменті закінчилася. Ну, вибачаюсь, ну, як в дитячому садку, на пальчиках вам пояснюю. Ну, що не зрозуміло? Об'єднуйтесь, не об'єднуйтесь, заяви робіть, щось рішайте. У вас нема виконавчої влади. Ви організм, дивіться, без рук. О, я хочу побудувати собачу будочку. Як я її буду будувати? Ось є молоток, ось є цвяхи. І все. Чим? Вухами? Ну. Як дітям малим. Я вже не знаю, скільки в мені буде терплячки на це. Об'єднуйтесь. Да, громади треба оформити там, да? Національні багатства. Один мені написав, у президента лежить якась справка, от якщо цю справку дістати, да, то Україна стане зовсім іншою зразу. Ну, придумайте маячню. Нащо вивчати історію, да? Exceptionalism, British and Dutch exceptionalism, да? Як Голландія і Британія відрізнялися від всіх інших країн, да? Під час капіталістичного розвитку. Нащо вивчати, чим Європа відрізнялася? Нащо вивчати феномен Сполучених Штатів? Нащо це вам треба? Ви ж розумні, ви ж краще за всіх знаєте. Треба взяти справку, шльопнути радянську печатку, тергромадам належать всі багатства України, і всі будуть сидіти, лускати насіння, а дурні американці приїдуть і будуть вам за кожен гектар сплачувати по 5 мільйонів доларів оренди, і будуть тоді щось робити на вашій землі, а ви будете нічого не робити і насолоджуватися своїм багатством. Ну, слухайте, ну що я можу сказати? Я не хочу навіть зараз нічого казати, бо ну, я просто образити вас можу. Мріяти, да, не шкідливо. Да? Так теж кажуть України. Мріяти не шкідливо. Ну, давайте. Шериф має бути з юридичною освітою? Ні. Ви звикли до своєї, да? Совєтсько-профільний спеціаліст. Ні, шериф повинен бути порядною, чесною людиною. Він навіть форми ніколи, може, не носив. Йому зірочку чіпляють, і він заказує форму, і вдягає вже поліцейську форму, і сидить в кабінеті, і керує. І персонально відповідає за кожного шериф-депюті, депутата-шерифа перевожу, да, якого він найняв на роботу. А от шериф-депюті повинен пройти через поліцейську академію. Отримати юридичну підготовку. І немає в них ніякої вищої освіти у цих поліцейських. Ви що думаєте? Вони всі вашу академію МВД повинні закінчити, де їх навчать перевдягатися після навчання і в ролі тетушок, да? Намети ламати на Майдані. Угу. Ні. Іде людина, яка служила в морській піхоті чи ще десь. Іде до шерифа, каже, Вась Іванович, ось я тут живу, ну не знаю, чим займатися, може візьмете мене? Він каже, добре, ось тобі направлення в поліцейську академію. Поїхав в Лос-Анджелес, повчився, повертається назад. Вже, і все, йому ставлять напарника. Півроку він повинен з напарником проїздити, повчитися всьому після академії. І через 9 місяців він вже самостійний патрульний. Йому дається потужна машина, 5,7 мотор, який не здожене будь-яку машину, а не якийсь Prius, цей чайник з 7 акумуляторами батареями, який як розженеш, а зупинити не можна, бо тормоза не тримають цю вагу. Розуміло? І, ну, дібілісти. Ну, про що казати? Про що казати? Якщо у вас, дібіли керують країною, то країна схожа на дібілізм, ну, збоку, якщо подивитися, розумієте? Не хочу ображати нікого, і не сприймайте на свій рахунок. Але коли дібіли у вас керують там поліцейськими органами, це все виглядає як дібілізм.
Приїдьте і подивіться, що таке поліцейський справжній. На якій техніці вони працюють, як професійно вони себе поводять, як вони закони знають, як вони всі процедури знають. Ні, тут ти не будеш зробити з них зірку Ютубу. Тут поліцейські от так з тобою розберуться, дуже швидко. А у вас поліцейські половина зірки Ютубу, з них знущається народ. Вони бігають там безпорадні. І в таку саме позицію, поза ЗЮ, їх поставило їх дебільне керівництво. І тому поліцейським я поясню. Коли я стану міністром МВС, ніхто над вами знущатися не буде. Бо, по-перше, ви підете на переподготовку. По-друге, вас профільтрують від мусорів, щоб мусорів не було. А були лише ті, хто пішов служити та захищати. І вас навчать, як себе поводитися, що вам можна, що вам не можна. І громадянам це роз'яснять, що їм можна. Де їх борзость закінчується і починається влада поліцейського офіцера. Коли ці рамки будуть чіткими, цього цирку не буде. Все буде нормально. Рустам, вважаю, що мовою Конгресу має бути виключно українська. Якщо має виступити людина, яка не здатна розмовляти українською, необхідно забезпечити синхронний переклад. Будь ласка, забезпечте синхронний переклад. Ви пропонуєте ініціативу? Приїжджайте на Конгрес і технічно давайте забезпечимо. Ви будете керівником цього проєкту. Синхронний переклад, немає проблем. Є заготовлені питання на голосування для Конгресу, як ви говорите, і можете не присутствовать, і тоді хто підніме питання створення альтернативного силового органу? Все заготовлено, все приготовлено, не треба хвилюватися з цього приводу. Буси, буси, хочу. Розсмішив. Чи можна з вами зв'язатись в ефірі? Маю запитання. Ну, так а чого ви питаєте замість запитання, а питаєте, чи можна? Ось я читаю те, що ви... Боже, дай мені сили. То чого ж ви це запитання не написали? Чого ж ви питаєте, чи можна запитати? То запитуйте. Ой... Моя невістка працює в Приватбанку, каже, приїжджають люди з району, просто плачуть. Грошей немає, не знають, що робити. От такі справи з громадянами. Ну, слухайте, якщо ви не розумієте, що навколо вас відбувається, то вас рано чи поздно накриє. Да? Якщо ви стоїте біля гори, і згори каменюка така на вас котиться, а ви колупаєтеся в носі, дивитеся і не можете зрозуміти, що це таке, замість того, щоб втікати в сторону кудись бігти, то ну що можна зробити? То ця каменюка вас накриє. Якщо люди вирішили займатися власним добробутом, але для цього не створили умови для суспільного добробута і захисту власного добробута, то вони можуть займатися їм скільки завгодно. Вони можуть навіть бути успішними бізнесменами. Але потім цей бізнесмен, в нього віджимають мультимільйонне підприємство, і він в в'язниці, в буцегарні, в камері сидить. І не може зрозуміти, як це так сталося. А так сталося, тому що ви про своє пілкувалися насамперед, а про суспільний добробут, про умови, де може бути суспільний добробут, ви абсолютно цим не займалися. Ви займалися, моя хата з краю, нічого не знаю. От хай, та мені все одно, що з ними, от в мене за то все гаразд. От я там, в мене є знайомі, от я там те, от я там все. Ось результат цієї недалекої поведінки. Нема грошей, їх буде ще менше. Ви не розумієте, ви не просто за межою бідності. Якщо взяти сучасну межу бідності в Сполучених Штатах, в Європі, то ви з цією межею, оті, хто тільки за цією межею, вони мільйонери в порівнянні з більшістю українського населення. Ви вже не бідність, у вас вже катастрофа. Катастрофа не екологічна, не як вона, гуманітарна. У вас гуманітарна катастрофа, а ви до неї все намагаєтеся призвичитися якось. Да? А ми якось це перетерпимо, виживемо, воно там картоплю посадимо на городі, якось ми зиму проживемо. Правильно? Так у вас кажуть? Ну то що зробити? Якщо люди так вперто йдуть до самознищення, я можу лише намагатися зачепити якусь там, може, гординю, якесь там почуття, щоб ви встали і сказали, та ні, цей Ташбаєв гонить на нас, ми не такі, ми можемо краще. Ну, будемо сподіватися.
На вашу думку, чому, для прикладу, в Туркменістані корисні копалини призначені для свого народу, в Україні для олігархів? Пан Тарас Боровський, я все ж таки є представником американської системи. Я не знаю, що там в Туркменістані відбувається. Я знаю, що корисні копалини належать людині, яка знаходить гроші, щоб купити цю ділянку землі, розколупати її і знайти там корисні копалини. І з того, що вона добуває, вона сплачує народу, да, американському, у вигляді державної там скарбнички, сплачує податки. І все. І всю цю маячню, кому що належить, я вважаю більш обвизмом. Да? Земля крестьянам, фабрики робочим. І чомусь люди продовжують цим займатися. Єдине, я знаю, випадок, коли люди мають бенефіт від того корисних копалин, які є, це штат Аляска. В штаті Аляски кожен, в кого є водійські права Driver License Аляски, де вказано, що він резидент Аляски, він там мешкає, отримує кожен, навіть кожен немовля або стара людина, отримує чек на $1000 раз на рік. Це Сара Палін, коли вона ще була губернатором, та інші, вони таку традицію, бо штат отримує купу грошей від корисних, там є діаманти, да? Там є нафта і все це, дуже багато природних багатств, і вони вирішили у вигляді закону зробити так, щоб ще кожен мешканець цієї території отримував фінансову таку винагороду. От і все. Але якогось оформлення, що ця нафта є всього народу, чи ці діаманти є всього народу, цією комуністичною маячнею там ніхто не займається. Може, саме тому в них все працює. Ростам, я про об'єднані громади там писала. В всіх громадах нема за що жити. Ну, така... Ну, нема за що жити, і вони мріють, що зараз на них перепишуть багатство. Для чого це їм треба? Щоб продати, і були гроші, чи що? Ну, я не розумію. Тільки об'єднавши всі нацменшини, можеш не досягти результату. Для цього є націоналізм сучасний, який я пропагую. Націоналізм – це коли в серці ти належиш до цієї нації, до цих культурних традицій, незважаючи на свою національність. Інтереси нації для тебе вище за все. Так, що тут у нас ще? Голодні не повстають, голодні доїдають своїх дітей, повстають скривджені. Ну, я погоджуюсь з цим і... На цьому, будь ласка, останнє питання, і будемо закінчувати ЕТР. Мені треба... Представникам Конгресу, мабуть, необхідні будуть юристи і охорона після Конгресу. Це для чого, Віктор Пендрюк? Да, вибачаюсь. Для чого їм? Ви хочете, щоб кожному, хто був на Конгресі, ми потім в Україні поставили двох охоронців? На що це треба робити? Що ці конгресмени українські зроблять щось проти я не знаю, протиправні дії якісь чи ще щось. Люди візьмуть квиток, сядуть, я вбачаюсь, на автобуса та поїдуть кудись на 5 днів, а потім назад приїдуть. І все. І все. Рустаме, чи важлива міжнародна підтримка майбутнього Конгресу? Ну, міжнародна підтримка важлива завжди. Але не треба очікувати, що ми отримуємо одразу таку безпрецедентну міжнародну підтримку. Треба свої цілі чітко доносити до міжнародного суспільства. Міжнародне суспільство, кожна країна, кожна там політична, скажімо так, течія та рух для себе розглянуть це і для себе зроблять висновки. І це завжди займає досить довгий час. Бо спочатку Конгрес робить декларативні заяви, а потім він повинен підкріпити ці декларативні заяви діями. І коли побачить конкретні якісь дії, тоді вже зможуть робити якісь висновки. Настільки, що почалась навігація, чи не першим приплило російський танкер під триколором?
Ледь в шлюз запхнувся. Нова Каховка, Херсонщина. Може, скажуть, що дипломатів вивозили. Ну, про що мова? Про що мова? Це зазеркалля. Для міжнародної спільноти і для народу України вони кричать про російську агресію. Да? А коли діло доходить до грошей, то вони там на узбережжі Іспанії між собою всі вась-вась. Там українські номера на джипах і російські номера на джипах, і вони там дуже гарно себе почувають. Якщо ви це не знаєте, це відбувається прямо зараз, наприклад. Та й все. Тому да, я пропоную це зазеркалля закінчувати. А щоб закінчити це зазеркалля, для початку треба повибивати зуби їм. Бо вони космонавтами завжди прикривають свій засіб життя, ганебний. На охороні їхнього засобу життя стоять космонавти. Що не зрозуміло. Значить, треба зробити так, щоб космонавти займалися своєю прямою діяльністю, да, літали в космосі, а не били кийками по голові ветеранів бойових дій. Елементарщина. Не треба ніяких високих заяв, якісь територіальні громади. Давайте таку ідею, давайте весь всесвіт врятуємо. Врятуйте своїх ветеранів війни. Зробіть так, щоб ніяке падло, щоб вони боялися доторкнутися до ветерана бойових дій, як це в нормальному здоровому суспільстві. Почнемо давайте з маленького, тоді ми дійдемо до великого. Так, хтось посилає Івасика якогось, я не знаю, хто кого тут посилає, куди. Так, питання, я бачу, закінчуються. Мій знайомий переймається, що нема довго відповіді на його заявку в участі Конгресу. Якщо він має знати, що він... Так, будь ласка, нехай він її чи повторить, чи що, може вона не дійшла, може вона загубилася. Може він не на пошту відправив, а відправив, наприклад, просто там в цьому в приваті на Конгрес написав. Там дуже важко це все контролювати, тому пошта зроблена для того, щоб можна було потім завжди повернутися, відслідкувати. Могли люди не помітити, пропустити, бо йде якби об'єм пошти. Нехай він не засмучується, нехай він нового листа напише на адресу, яка вказана на сторінці Конгресу, на цю адресу електронної пошти. Нову заявку нехай напише, будь ласка, і я впевнений в тому, що її буде розглянуто, і він перевірено там всі дані, і він отримує реєстраційний номер. Пане Володимир, чому ви другого разу мене питаєте, чи важлива міжнародна підтримка? Я 5 хвилин тому на це відповів. Ви создали біткоін-кошельок. Так, зараз ми в процесі створення цієї всієї системи. Порошенко падло брехливе. Ну, це ваша суб'єктивна думка. Декларативна заява. Далі що? Пан Олександр Сніжко. Що далі? Ну, Порошенко падло брехливе. Далі що? І все. Конгрес – це новий вектор розвитку України та світової історії. Це майбутнє наших дітей. Я вірю, що ми, якщо будемо користуватися здоровим глуздом та рішучістю, ми зробимо це саме так. Не Конгрес робить новий вектор в історії, а люди, які приймають в ньому участь. Назви час наступного етеру. Не можу назвати, не знаю. У мене зараз розклад такий сумбурний трошки. Делегати Конгресу можуть підвергатися нападінню зі сторони тітушні. Як цьому воспрепятствувати? Делегати Конгресу, чому вони повинні підвергатися нападу зі сторони тітушні, я не розумію. Якщо ви, пан Геннадій, спокійно собі візьмете квитка, поїдете в якусь там Австрію, 3 дні там посидите, проголосуєте, там виступите як свідок, все таке, а потім приїдете додому, чому на вас повинна нападати тітушня? Я не дуже цього розумію. Ну, ви ж там не будете прапори якісь чіпляти, що ви їдете на Конгрес, наприклад. Да? Це перше. По-друге, коли ви не знаходитеся на території України, правоохоронні органи, так звані України, не повинні цікавити, чим ви займалися за межами України, бо це не є їхньою юрисдикцією. Це друге. Ну і третє, якщо будуть випадки якихось там проблем, то я сподіваюся, що Конгрес дасть авторизацію таємної екзекюті захищати своїх членів, захищати членів спротиву. І тоді вже, якщо хтось буде намагатися з
членами, учасниками Конгресу розмовляти мовою сили, та ж сама мова може бути застосована до них. І це не просто декларативна заява. Це будуть робити тихо, таємно, з закритим забралом, саме так, як роблять вони. Тихо прийдуть, тихо підуть. І все. Не буде ніяких цих, що от ми тут стоїмо під Верховною Радою, і ми готові до спротиву, і все таке інше. Таких, ну, цього поведінки не буде. Вона доказала свою неефективність. З відкритим забралом на них ніхто йти не буде. Тому це підрозділи називається таємна екзек'юта. От, вони можуть все, що завгодно собі дозволяти, але наступить момент, коли цей шолом знімається, да? Бронежилет вішається в шкафчик, і він чимчикує додому і думає, що все закінчилося. І тут ми продемонструємо, що це тільки початок. Якщо вони не розуміють цивілізованої мови, будемо розмовляти їхньою власною словником. Коли в сільській раді я сказав, що набагато дешевше бути власними силами громади побудувати дорогу з бруківки, ніж з тендеру, мені молоді управляючі сказали, що це неможливо. Ну, слухайте, ну, по-перше, треба мати, я думаю, якусь все ж таки інженерну освіту, щоб розуміти, як правильно будувати шлях. По-перше, по-друге, якщо ви сплачуєте податки, чому ви ще за свій кошт повинні власними силами щось будувати? Я не розумію. Тоді будуйте власними силами, але не сплачуєте податки. Бо це є подвійне оподаткування, якщо хтось не розуміє. Саме подвійне оподаткування призвело до того, що колоністи Америки оголосили окрему державу, да, і пішли війною на саму могутню країну у світі на той момент і відвоювали свою незалежність. Так, молитися за нас – це дуже добре, але треба допомагати теж. Одними молитвами, на жаль, цього недостатньо. Чи потрібна якась допомога в організації Конгресу? Так, будь ласка, в нас готові є листівки, які треба роздруковувати і розповсюджувати їх, клеїти, там, ліпити на доми і все таке інше. Надсилайте адресу електронної пошти, і в PDF-файлі вам буде ця листівка направлена, яку ви можете роздрукувати і розповсюдити. Також розповсюджуйте ідею Конгресу, також, якщо є можливість, фінансової якоїсь допомоги, бо ми все робимо за свій кошт. Я, власно, особисто працюю і беру гроші свої, які я заробляю, і вкладаю в загальну скарбничку і теж приношу. Тобто ми всі однакові в цьому сенсі. В нас немає ніяких спонсорів, до яких багато вже звикли і очікують, що прийде багатий дядя якийсь і за все проплатить, а ми там посидимо, да, каву поп'ємо, порозмовляємо і все буде у нас добре. Ні, такого не буде. Треба самим, своїми власними силами все це робити, міняти і організовувати. Тому, будь ласка, пропонуйте, що ви можете зробити. Я можу в Чикаго розповсюдити. Добре, дякую. Чикаго дуже важливо. Чикаго все ж таки, якщо не найбільша, то одна з найбільших діаспор українців знаходиться. І ми будемо дуже вдячними, тому що, ну, це ж не те, що Рустам запрошує всіх на свою вечірку з приводу дня народження, правильно? Це треба, ну, всім. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, кого з діючих депутатів ВР ви поважаєте за незмінну позицію вчинки? Дякую. Так, як депутатів, кого я поважаю? Я поважаю Єгора Соболєва, я поважаю Олену Сотник, Самопомочі, я поважаю Семена Семенченка як депутата. Він як одне казав всі 4 роки, так і каже, і як діяв, так і діє, і як флюгер за вітром не повертається. Я поважаю Пашу Костенко, я поважаю ветерана бойових дій депутата діючого Тараса Пастуха, я поважаю нашого, ну, ногу всього українського народу Володю Поросюка. Я вважаю, що Володя Поросюк взагалі в сторінку історії України дуже багато вписав тим, що він тоді вискочив і крикнув, що підемо крошити в капусту, якщо не піде. Багато людей чомусь це не вважає, що це щось серйозне було. От. Ну, Яник подумав по-другому.
Також є ще декілька депутатів, які я, може, зараз конкретно не спам'ятаю, які все ж таки мають якусь, це, скажімо так, складу єврооптимістів, так зване, які, я вважаю, не продалися і витримують принципову позицію. Я, може, їх зараз не спам'ятаю, але вони такі є. Депутати будуть запрошені всі адекватні на Конгрес, але на Конгресі вони не будуть мати права голосу. Вони можуть бути, ну, в якості гостей будуть і можуть давати свідоцьке, надавати дані з приводу того, як закони України порушуються не в Конгресі, а в парламенті України, діючій Верховною Радою 8-го скликання, де вони можуть надати світовому суспільству інформацію, яка вказує на те, що ця Верховна Рада є приватною лавочкою і лише імітує демократичні процеси, а насправді нічого там демократичного немає, тому що люди кнопкодавлять, це вже порушення демократичних принципів, тому що люди отримують фінансову винагороду за свої голоса, тому що люди, наприклад, коли коаліція розпадається, треба оголошувати перевибори, а цього не робиться, то це є вже, ну, підтасовка. І будь-яке порушення регламенту, регламент – це є закон, один з головних законів країни, і коли регламент порушується, ці люди, вони роблять злочин, коли вони порушують регламент, і щось там через коліно, і щось там пхають, і щось там таке, і ультиматум, і погрози, і всі ці діла. Я сподіваюся, що ці депутати цього 8-го скликання про це, як свідки, розкажуть, щоб Конгрес міг обоснувати, да, перед світовим суспільством, чому саме він скликається і які резолюції він має право, значить, до яких резолюцій він має право прийти. Тобто, ну, вважайте це таким невеличким нюрнберзьким процесом над цією системою, яку, ну, я вважаю, вже давно треба було його робити. А ті, хто очікує, що якийсь Гаагський трибунал, якого насправді не існує, якщо хтось не знає, ніякого трибуналу Гаагського не існує. Це, ну, радянські такі слова якісь. International Court of Justice там є. Просто суд є таким, ну, інтернаціональний, і все, а не трибунал. І хто чекає, що якийсь Гаагський трибунал за вас це зробить? Ні, він за вас це робити не буде. І всі ці заяви, які там тисячі ви відправили, і десятки тисяч заяв туди, там вони всі пішли в сміттєву корзину. Тому що Нюрнберзький трибунал треба робити під час цього Конгресу. Самі їм треба робити. Так, що я там пропустив, я не знаю. Зараз я спробую. Рустама Анастасія Ноздровська зараз серед нас дивиться. Добре, я вітаю пані Анастасію і прошу пані Анастасію, коли в неї буде час, написати мені в приват і можу зараз навіть офіційно запросити вас на участь у Конгресі. Треба подати заявку на загальний, скажімо так, за загальну процедуру, яка єдина для усіх, піти на сторінку Конгресу. Сторінка називається «Перший національний український Конгрес» з однією буквою «С». Відкриється ця сторінка або на моїй сторінці в Фейсбуці, там, де біографічні, якби, дані, там написано, що я є учасником цього Конгресу. Написано назва Конгресу, і вона є лінком. Якщо на неї тиснути мишкою, да, то відкриється сторінка Конгресу, і там є пост, де треба прочитати, про що Конгрес, і в кінці написана адреса електронної пошти, куди направляти заявку. І я пані Анастасію запрошую бути на цьому Конгресі у якості делегата, бо я, як розумію, вона є громадянином України, і також в якості свідка, бо ми будемо влаштовувати Нюрнберзький трибунал над цією системою. Якщо якісь питання, будь ласка, пишіть мені в приват, я відповім. Оксана Корчинська. Якщо пані Оксана дивиться, те ж саме, будь ласка, приєднуйтесь.
Рустам, на яких книжках ви виросли? Буду вчити свого сина так, як ваша мати. Ну, моя мати була дуже зайнята, і тому саме я вдарив по книжкам, бо я її дуже мало бачив. Книжкою, яка змінила дуже сильно мій світогляд, мені було 10 років, я добре пам'ятаю. Читати я навчився в 4-річному віці, коли я пішов в школу, я читав вільно. 10 років мені потрапила в руки книжка американського письменника О. Генрі «Королі та капуста». Спочатку мені було дуже важко, я нічого не зрозумів, дуже важко було читати. Потім в бібліотеці я знайшов книжку під назвою «Хто такий О. Генрі?». І я прочитав про долю цієї людини, як його було ув'язнено, як там він був бухгалтером в якомусь банку, і недостачу повністю списали на нього, як він побачив жорстокість цієї тюремної системи і все таке інше. І потім він став письменником. І в нього описано два періоди його життя в його новелах, коротенькі. Починати треба з коротеньких розказів. Ніколи не читати цього «Короля і капусту», бо це такий якби майже роман, він такий трошки для дитини важкий. Але ці коротенькі новели, ну я там навчився, що таке справжня дружба, що таке справжня любов та кохання, що таке справжня зрада. Тобто воно заклало мені одразу оці такі, скажімо так, максималістичні, ідеалістичні поняття, що це таке є. І я хочу сказати, що ці цінності я донес до через все своє життя. І я пишаюсь тим, що те, що я читав в книжках, я це прожив. 9 років я жив в Нью-Йорку і ходив по тим вулицям, які описував Генрі. І також після Нью-Йорку я поїхав на північний захід Сполучених Штатів Америки. Рік я був на ранчо ковбоєм, ну, на цих конях, всіх коров та биків, і всі ці діла, і ласо, і, ну, розумієте, всі ці ковбойські розваги, все це я пройшов, я дуже хотів це на собі відчути цю атмосферу, і ви розумієте, те, що ти, про що ти читав в дитинстві, потім це ще на собі все, якби, коли мені показали огорожу з колючою дроту, огорожу ранчо, і сказали, це мій прадід ще ставив, і цієї огорожі більше, ніж 100 років, ну, ви розумієте, це такі моменти життя, які ні за які гроші не купиш. Там також я зустрів Джона Макафі, мультимільйонера, який створив, ну, Макафі антивірусну цю софтвер. Він був моїм сусідом там, фактично. От, дуже спілкувався з цією людиною, і він для мене теж відкрив дуже багато горизонтів. І, ну, це словами не передати. Я дуже пишаюся, що я прожив це життя, і я дуже щаслива людина, що мені ця книжка, ці книги, ці твори цього автора потрапили до рук. Ну, і все інше там потім, звісно, треба читати. Але О. Генрі, його новели, ну, наприклад, такий, ну, як сказати, ну, наприклад, почитайте «Дари Волхов», да, називається по-російськи. Це коли бідна сім'я в Нью-Йорку живе, і на початку 20-го століття вони рахують кожного цента, і Різдво наближається, і на Різдво треба, ну, дарувати подарунки, і нікого в нього немає грошей, ні в нього, ні в неї. Молода сім'я, молоде подружжя, кожний важко працює, він на якійсь фізичній там роботі, вона там ще десь, і те, що вони заробляють, ледве вистачає, щоб прожити і прокормитися. І в нього є золотий годинник, який йому подарував батько, який ще від діда, від прадіда йде. От. А вона володарка розкошного волосся. В неї дуже довге, розкошне це волосся. І він завжди мріяв про золоту цепочку для цих часів, а вона завжди мріяла про розчіску, якою там якась там черепахової кіски чи щось таке, якою вона може це розчісувати. Да? І наступає Різдво, і він приходить додому і розпаковує подарунок і дає їй саме ту розчіску, яку вона мріяла, вона дивилася там на вітрині і все таке. А в неї голова замотана полотенцем чи щось таке. І він дає їй цю розчіску, а вона йому дає золоту цепочку, про яку він мріяв, для того, щоб цей годинник, ну, з цепочкою носити, тобто кишеньковий годинник. От. І він бере цю цепочку, він такий збентежений,
А потім дивиться на неї і каже, що з тобою, що таке? Тобто вона продала своє волосся, відрізала для того, щоб купити йому цю цепочку. А він продав свого годинника для того, щоб купити їй цю розчіску. Розумієте? Коли в 10-річному віці ви таке читаєте, то у вас, я думаю, розвиток іде в правильному, дуже в правильному напрямку. І потім, да, багато років пізніше, ви приїжджаєте, оце одоробло, що з країни створили, да? Ви розумієте, яким поглядом я, коли приїхав, на це дивився все. Ще пікуля проштудірую. Я вибачаюся, вчився на морського офіцера командному факультеті, якщо ви не знаєте, то пікулі я просто додував. Але пікуль радянський письменник. У пікулі американці дуже погані, незважаючи на те, що американці скільки конвоїв допомоги. Американці по статистичним даним своєї допомоги Радянському Союзу зменшили строк війни на 9 місяців. Це дуже багато, якщо хто не розуміє. Тобі повезло родитися в Україні сразу з мозгами. Ні, пан Сергій Галецький. Я народився в місті Ленінград в Радянському Союзі. А мозги, ну, може тому, що я поменше в дитячий садочок ходив і навчився читати рано. І правильна література, може, потрапляла в руки. Як Висоцький співав, да? Значить, правильні книжки ти в дитинстві читав. Як на рахунок визнання результатів трибуналу і альтернативної структури влади в Україні міжнародною спільнотою? Яка вам різниця, що там визнає міжнародна спільнота? Мосад ізраїльський ніколи не заморачувався, хто там що визнає. Звикли, да? Що папа, мама повинні, да, щось дозволити. Угу. Як реалізувати ці результати в Україні без підтримки силових структур? Силові структури, які належать олігархам, звісно, що нічого не підтримають. За допомогою власних силових структур. Вітаю, як і куди надсилати інформацію про корупційні дії державних службовців, якщо така потрібна, звісно. Пан Олександр Коваленко, зараз нема кому це обробляти. Зараз розвідка працює на виявлення вбивць Майдану. Будь ласка, зосередься на цьому. Титушні та мінтів, які з старих структур потрапили в нову поліцію України і займаються беззаконням. Нас зараз цікавить це. Поки ми зуби системі не зламаємо, ми тоді систему не похитнемо. Коли ми похитнемо систему, тоді дійде справа до корупційних дій державних службовців. Будь ласка, давайте все робити в логічній послідовності. Зараз беркутня, мусорня, титушня. Виб'ємо ці зуби, тоді дійде справа до корупційних дій державних службовців. Бо всі у нас спеціалісти по корупційним діям державних службовців, а ветеранів війни ногами б'ють посеред Києва на землі. А дітям, які біля ДК «Україна» чи Олімпійський стоять і протестують проти тих шалав, які в Росію їздять з концертами, а потім повертаються в Україну. Цих дітей, 17-річних, 18-річних студентів, якщо ви не знаєте, 3 роки назад побили, поламали ребра. І по сьогодні ніякої помсти, ніякого покарання за це немає. Ось про що треба думати. А тих розберемося, коли, ну, правильний крок в цьому напрямку спочатку зробимо. Про Конгрес ще не було чути з мас-мідіа, навіть Раша свідомо замовив. Може, треба влаштувати якусь піар-акцію? Будь ласка, Славко Липа, влаштовуйте піар-акцію, якщо знаєте як. Котих визначить людей круто. Ну, так життя склалося, зустрілися з людиною. Да? Він поруч зі мною побудував там цілий палац, попривозив купу своїх там ці, як вони називаються, глайдер, ну такий, як не дельтаплани і не літаки, щось середнє. Так, все. Друзі, мені треба по своїм справам вже йти щось робити. Я вам дякую за увагу, я вам дякую за запитання. Сподіваюсь, відповів на що була в мене змога. Хто трошки образився, будь ласка, ображайтесь.
Бо це означає, що ви ну, хоча б не спите. Бо саме страшне, коли щось розказуєш, а люди ну, сплять да, в цей час. Оце погано. От, так, що там, система вже обсралася, сьогодні їхали в Харків, туди і назад зупиняють поліцейські, доглядають документи, і це на кожному кроці. Ну, нехай. Так, Олена Олексеєва, Масад діє на підставі рішення суду і нікуди не карає дітей ворогів нації. Слухайте, шановна, хто вам сказав, що це не буде на підставі суду? Буде Український народний трибунал, буде Конституційно-кримінальна комісія, за це повинен Конгрес створити. Це відрізняє силову організацію спротиву народу від якихось незрозумілих терористичних організацій. Повинно бути слідство, повинно бути рішення суду. Без рішення Українського народного трибуналу ніхто нікого не збирається там карати чи щось йому робити. А дітей чіпати чи ще щось, чи невинних людей цього ніколи не станеться. І це суворо буде контролюватися. Тому що дефініція терористичної організації згідно українського навіть законодавства, це організація, яка, від котрої страждають невинні люди. Цього ніколи не буде. Кожному по тому, що він заслуговує. Діти не заслужили якогось до них жорстокого відношення, і цього ніколи не буде. Рустам, кроме публікації, що то в кінці стріма, періодично публікуйте, що посреді стріма плиз. Слухайте, є сторінка, будь ласка, публікуйте посилання на цю сторінку. Ну, я ж не можу робити стрім і одразу щось публікувати. Все, я вам дякую. Бажаю вам гарного дня. І ну, у нас вийде все, якщо ми не будемо відволікатися на маячню і будемо щось робити. Не просто говорити, а коли слово буде переходити в дію, тоді в нас все вийде. Все, дякую і до наступних зустрічей.